Друзі, доброго вечора. 20:00. Несподіваний і нетрадиційний час початку нашого суботнього стріму. Насправді сталася в нас невелика оказія, спричинена атаками російських ботів на наш провідний ютуб-канал «Говорить Великий Львів». Його заблокували для прямих трансляцій, на щастя, за те, що ми просто показували те, що відбувається в нашій державі. Так, іноді кадри тих наслідків російських атак справді можуть шокувати, але це правда. Атакували боти, скаржилися на наше відео. На 48 годин нам заблокували можливість прямих трансляцій. Це відбулося в четвер о 19:20. Ми розрахували, що максимальна кількість 48 годин, тобто в суботу о 19:20 наш ютуб-канал «Говорить Великий Львів» мав би бути розблокований. На жаль, це ще досі не відбулося. Зараз намагаємося повернутися. Однозначно на цьому ютуб-каналі з'являться нарізки, запис цього ефіру, але ми зрештою працюємо не лише там. У нас є ще дві ютуб-гілки, так би мовити. Це телеканал НТА, канал, який вже має понад 100 тисяч підписників. Нагадаю, проект «Говорить Великий Львів» понад 200 тисяч підписників. І ще один ютуб-канал «Пряма мова Львова». Там ми у прямому ефірі. Зрозуміло, що працюємо і у Фейсбук прямих трансляціях, на сторінках «Говорить Великий Львів» та сторінках НТА. Це, якщо говорити про мережу Фейсбук, одні з найпотужніших, якщо говорити за переглядами, дивитися за взаємодіями з дописами, найпотужніших медіасторінок у державі Україна. Тож дякую вам, що дивитесь, долучайтеся, підписуйтеся і в тому числі розповсюджуйте це відео, адже зараз маємо -1 ютуб-канал, в будь-який момент трансляція може відновитися. Якщо ви нам допоможете розповсюдженням цих сигналів, ми зробимо більше аудиторію, охопимо цією інформацією, яку будемо сьогодні ділитися разом з вами в цьому вечорі суботньому. У нас багато сьогодні цікавих гостей, тож поїхали. Слава Україні, героям слава і смерть нашим ворогам. І сьогодні мені трапилась пісня в Apple Tunes, так, слухаю те, що зараз популярне, і зараз на першій позиції вийшла пісня Сковки, називається «Чути грім». І от я буквально кілька слів з неї зацитую, тому що мені здається, що ця історія про наш Ютуб, який намагаються заблокувати через те, що там щось не подобається нашим ворогам, це теж про це. За нами правда. Значить, вистоїмо ваші вистріли. За нами правда, а її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, значить, ми з домів повиганяємо зло. Насправді всі слова в цій пісні дуже сильні. Вони про те, що ми боремося. І мені здається, що лейтмотивом от цього тижня особисто для мене є те, що все-таки, як би нам не було важко, мені здається, що в цій війні те найважливіше, що ми зробили за весь цей час, це те, що ми стоїмо, ми всі гуртом боремося з цим великим злом. І я дуже вірю в те, що ця сила, вона не може нам не допомогти перемогти. І ми вже десь от наближаємося до цієї перемоги. Звичайно, вона не буде, це не питання тижня, місяця. Хай це буде ще скільки треба часу. Але нам точно треба триматися. Наш ефір сьогоднішній ми також присвячуємо нашим військовим, в першу чергу, тим, кому ми можемо допомогти, зібравши їм на їхні потреби. Сьогодні це 80-та окрема десантно-штурмова бригада. Це така 80-ка, як в нас у Львові її називають. І почали збирати на дрони для цієї бригади. Їх потрібно кілька. Вартість одного від 96 тисяч гривень. Тому розуміємо, що грошей треба чимало. І просимо вас, хто дивиться цей ефір, долучитися, хто скільки може. Це може бути кілька гривень. Відео видно, от як якраз працює наша 80-ка славетна, і їм потрібні ці дрони, аби краще орієнтуватися на місцевості, аби краще бити нашого ворога. Тому вкотре прошу вас долучитися. Кілька гривень нам не настільки важко, а їм це буде допомога. І зрештою це наш вклад, який ми можемо робити сьогодні, будучи тут, в тилу українському, а не десь на передових позиціях. Трошки пізніше в нашому ефірі буде один з бійців цієї бригади, і ми з ним зможемо поспілкуватися про те, як вони працюють, що в них з настроєм тепер, як вони налаштовані і на що їм ще потрібні кошти. Думаю, що розмова буде цікавою. Весь світ впродовж
цього тижня особливо, можливо, навіть останніх 2 тижнів, живе в величезній напрузі. І це словосполучення «Третя світова війна», воно стало, на жаль, абсолютно звичним для всіх світових медіа. Тобто, скажімо так, якщо там, умовно кажучи, ще там 7 місяців, та навіть 6 місяців тому, навіть після 24 лютого, коли Росія наважилася на повномасштабне вторгнення на територію України, оце словосполучення «Третя світова війна» в медіа якось намагалися навіть, ну, знаєте, толерантно обходити і не використовувати, то зараз ці всі розмови навколо Тайваню і візиту Пелосі, там чекали, що просто китайці можуть атакувати літак високопосадовиці Сполучених Штатів Америки у польоті, і тоді це точно початок бойових дій між 2 ядерними країнами. Ну так, принаймні, казали експерти теоретично. Потім далі загострення на Балканах, Косово, Сербія, хто з ким, хто кого визнає, на яких номерах можна їздити, по яких територіях, з якими паспортами. Там також все ледь не дійшло до військового конфлікту. Азербайджан діє рішучіше у Нагірному Карабасі та відвоює у Вірменії за підтримки, до речі, Туреччини деякі території. І Росія не підтримує поки що своїх союзників вірменів, натомість десь навіть вже стає на сторону сильніших, а саме Азербайджану та Туреччини. Відповідно, ці всі хитросплетіння геополітичні говорили про те, що ця третя світова війна можлива. І справді, навіть в нашому ефірі в четвер один з експертів, генерал Богдан, про це заявив, що якщо вона і буде, оце вже проблема, це глобальна проблема, і вона є значно більшою, ніж просто світова війна, світова ядерна війна, яка, на жаль, і будемо сподіватися, що це, ну, розуміють ті, хто приймає рішення, що ця війна, і це в першу чергу до керівництва Російської Федерації, ну як звернення, ну просто хочеться вірити, що десь в когось там з'явиться здоровий глузд, хоча не мало, що третя світова війна, якщо вона стане ядерною, вона призведе до апокаліпсису, катастрофи. Ну, навіть не хочеться про це говорити. Давайте послухаємо нашого експерта, а далі продовжимо думку, адже сьогодні роковини першого в історії людства використання ядерної зброї з військовою ціллю. Але спочатку давайте прогноз на ядерну війну. Нещодавно, перебуваючи із місією в окремих країнах африканських, президент Франції Еммануель Макрон дозволив собі заявити, що в світі вже йде світова війна, але вона гібридна. І в якійсь мірі з цим можна погодитись. Єдине, що, як на мене, може стримувати гарячі голови автократів, це лише те, що майбутня війна, третя світова, якщо вона може виникнути, буде безумовно ядерною, і це покладе край взагалі існуванню як такої цивілізації на цій земній кулі. 6 серпня у 1945 році військові та керівництво Сполучених Штатів Америки, можливо, ухвалили одне з найспірніших рішень в своїй історії, рішення, про яке дискутують і досі, наскільки воно було логічним і наскільки, скажімо так, результат, якого вони досягли, був співставним тим жертвам, які після цього бомбардування Хіросіми, на жаль, сталися тоді, коли військові літаки Сполучених Штатів Америки перетнули повітряний кордон Японії. Як кажуть історики, навіть одразу не було відомо, і доля Хіросіми не була визначена. Тобто пілоти мали орієнтуватися по погоді, і, на жаль, для Хіросіми 45-го, 6 серпня, там була абсолютно сонячна погода. Вранці люди збиралися йти на роботу, і між 8 та 9 стався цей вибух. 70 тисяч людей миттєво загинуло, ще десятки тисяч, також кажуть 70 тисяч за день-два, ну а потім далі ще від хворіб, які були спричинені, та ран, які були отримані внаслідок цього бомбардування, вмирали ще тисячі японців. Через 4 дня було бомбардування ще одного японського міста Нагасакі. І після того Японія капітулювала. США це пояснювало тим, що таким чином хотіли пришвидшити завершення цієї війни, зменшити кількість жертв і, зрештою,
така версія існувала, і знаєте, на користь Сполучених Штатів Америки після підписання капітуляції говорять про те, що вони не окуповували Японію, вони не ставили своє керівництво, не поставили умову демілітаризації. Японія далі могла жити своїм життям. Ну, якщо навіть порівняти, чим займаються росіяни, коли окуповують землі, і що вони роблять з тих земель. Тут така історія. Але якщо говорити про наш час, вочевидь, Володимиру Путіну ця історія, скажімо так, можна припустити до вподоби. І, знаєте, вони ж завжди кажуть, чому США можна було, а нам не можна. Чому Косово можна було визнавати, а Крим не міг визнати, хоча абсолютно інші історії. Але я хочу тут сказати, знаєте, щоб не наводити великої паніки і зайвого жаху, так, і всі експерти говорять, що принаймні тактичну ядерну зброю Володимир Путін може використати. Але є одна велика і суттєва відмінність. Коли Сполучені Штати Америки у 45-му році бомбардували ядерною зброєю Японію, вони точно знали, що вони не отримують у відповідь ядерного удару, тому що по суті, сили осі зла були розламані, роздовбані, і Японія була останньою країною, яка трималася. Тобто не було кому відповідати Сполученим Штатам Америки в той час, і тому такий удар був завданий. Зараз же всі розуміють, що будь-яке використання Росією ядерної зброї спричинить миттєвий удар. Ми чули заяви Британії про те, що вона, як окрема країна, готова відповідати ядерним ударом також в сторону Росії. Та, зрештою, в Сполучених Штатах Америки відповідають, кажуть про те, що вони знають, де знаходиться бункер Путіна для того, аби йому відповісти за ядерний удар. Тому будемо сподіватися, що все ж, я казав про те, що здоровий глузд переможе. Ну який там здоровий глузд у Російській Федерації? Просто будемо сподіватися, що злякаються. І, зрештою, наші військові результати, діяльність наших військових також змусить президента Путіна думати про те, що цей тактичний ядерний удар нічого не змінить. У нас навіть Карась свого часу, Євген Карась, військовослужбовець Збройних сил України, дуже медійний персонаж, сказав, ну, навіть в Збройних силах України кажуть, ну, вдарить, ну, будемо далі битися. От це такий основний висновок. Але сьогодні з експертами, зрештою, і військовими, та міжнародними, а в нас сьогодні і Кривонос буде, і Чалий буде, поговоримо про оці можливості Третьої світової в ядерному контексті. Зокрема, Володимир Огризко в четвер в нашому ефірі, український дипломат і дослідник питань Росії, в тому числі. От його думка була абсолютно кардинальною до думки Богдана. Він сказав про те, що Третьої світової війни навряд чи вона буде, що швидше її не буде. І боятися, і зокрема цього ядерного удару теж не варто. Хоча, звичайно, що ця інформація, вона викликає страх, викликає, знаєте, до цього неможливо підготуватися. Я пам'ятаю, коли вперше, коли ми почули про те, що Росія в принципі може цю ядерну зброю застосувати, я зайшла в Вікіпедію і почала читати про Хіросіму і Нагасакі. Тобто я щось знала про це, чула з історії, але ось так, щоб сісти і предметно цю історію дослідити, прочитати про неї глибоко, це було якраз вже під час нашого повномасштабного наступу російського на нас, тому що раніше якось навіть і не думалося так глибоко про це. Сьогодні російські окупанти обстріляли і серйозно пошкодили азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус на Запорізькій атомній електростанції. І там, кажуть, є ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Водночас виданню The Insider зазначає, що окупанти могли замінувати Запорізьку станцію атомну або територію навколо неї. Про підозрілу діяльність російських солдатів повідомили джерела саме цьому виданню The Insider. І вони опублікували відео, яке ви зараз бачите, на якому російські військові вантажівки заїжджають на територію атомної станції та розвантажують якийсь вантаж. Я зацитую ще, що написано тепер в телеграмі Енергоатома. Внаслідок обстрілів серйозно пошкоджено азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. Залишаються ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Також високою є пожежна небезпека. 6 серпня Запорізька АЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Ось таке. Не знаємо, що там ще до кінця відбувається. Є ось такі повідомлення і сподіваємося, що, звичайно, до пожежі не дійде і не дійде до такого активного витоку цих радіоактивних речовин, бо
бо це страшно і це небезпечно. Знаєте, в чому проблема? От з одного боку я сказав на початку про те, що ну справді, коли США наважувалося застосувати ядерну зброю, вони знали, що адекватної відповіді не буде. Зараз росіяни розуміють, що адекватна відповідь буде, але ну, на щастя, не довелось мені жити в радянські часи, але там з розповіді батьків та дідусів там ну, не довелось жити в такому якомусь свідомому віці, я маю на увазі. От, є ризик, знаєте в чому? Що ну, якщо подивитися ці всі опитування, подивитися ці всі відеонарізки, зрештою подивитися ефіри російських телеканалів, вони прагнуть, вони налаштовують населення не боятися ядерної війни, тому що, мовляв, є шанси. Ну, вони не кажуть, що там є шанси, можливо, у 5% населення, і то це, знаєте, буде як російська рулетка, хто де заховається. Але кажуть, що, наприклад, от радянське суспільство, коли були ці карибські кризи, і коли оці підводні човни вже майже отримували завдання атакувати Сполучені Штати, от весь Радянський Союз жив у страху, і усе суспільство цього боялося. І кажуть, навіть ці люди, які керували Радянським Союзом, генеральні секретарі, вони самі дуже були обережними в риториці для того, аби не показати, що от ми хочемо цієї ядерної війни. Зараз те, що відбувається в сучасній Росії, на жаль, говорить зовсім про інше. Там ми ж пам'ятаємо, що Путін ще там місяців 8 тому на якомусь форумі виступаючи натякнув, що, знаєте, у разі ядерної війни всі суперники Росії потраплять в пекло, хоча б насправді він мав на увазі, напевно, себе, а росіяни потраплять до раю. І на їхніх телеканалах відомі, на жаль, відомі ведучі говорять про те, що якщо обирати військову поразку в Україні і ядерний апокаліпсис, знаючи характер Володимира Путіна, то швидше за все він обере ядерний апокаліпсис. І оце нагнітання підготовки такого, знаєте, населення до того, що, знаєте, краще померти в ядерній війні, ніж просто нормально жити в світі, де можна торгувати тим самим газом та нафтою і розвиватися. Ну, от це, на жаль, і це трошки лякає, і хочеться вірити, що знайдуться там якісь люди, які хоча б це не дозволять зробити. Хоча треба бути максимально уважними, пильними. Кажуть, що переміщення будь-якої ядерної зброї відслідковується там до метра американськими розвідниками та супутниками. І якщо, не дай Боже, буде якась ймовірність, що навіть тактичний ядерний заряд буде теоретично причеплений до якогось літака, то про це буде відомо. Ну, хочеться в це вірити. Дякуємо, що ви доєдналися до нашого ефіру, до нашої трансляції. Все-таки ми є на ютуб-каналі телеканалу НТА і закликаємо вас ставити лайк цьому відео, щоб його могло краще просувати середовище Ютубу, так, його алгоритми. І це для нас важливо, для україномовного Ютубу треба розвивати, знаєте, цей контент і поширювати його. І ми знаємо, що ви нас підтримуєте, тому хто не поставив лайк, просто поставте і підпишіться також на цей Ютуб канал. Якщо маєте свої запитання до гостей, які в нас будуть з'являтися протягом ефіру, можете їх писати в коментарях, ми спробуємо їх озвучити. І, в принципі, маєте думки, діліться з нами, а ми ж їх зачитаємо теж і ну, якось відкоментуємо, будемо з вами спілкуватися. Такий інтерактив, він добрий і для вас, і для нас, тому що зараз такий формат є актуальним. З нами є вже гість на скайпі. І сьогодні з нами Сергій Кривонос на початку нашого ефіру, начальник штабу, перший заступник командувача ВДВ, генерал Збройних сил України, заступник секретаря РНБО у 2019-2020 роках. Слава Україні! Пане Сергію, вітаємо вас в нашому ефірі. Героям слава, доброго вечора, Україна. Розпочнемо, мабуть, з того, що сьогодні з'явилася інформація від британської розвідки, до якої ми часто прислухаємося, тому що саме там десь повідомляли в лютому про те, що буде цей повномасштабний наступ. І зараз вони кажуть, що Росія перегруповує свої сили і, так би мовити, готується до такого нового наступу, нової хвилі свого наступу. А що ви про це думаєте? Наскільки це вирогідно? І що нам з цим робити? Чи готові ми до цього? Коли розвідка офіційно подає певні дані на засоби масової інформації, безпосередньо ця інформація вже втратила свою актуальність. Це перше. Друге, те, що росіяни зараз стягують з усієї Росії свої ресурси і перекидують їх на південь України і, в першу чергу, на територію Херсонської області, Запорізької області,
і прощупують практично на всій ділянці Україно-Російського фронту наші спроможності, шукають слабкі місця, ведуть бої місцевого значення, тактичні бої і намагаються знайти ту слабкість, побачити, де можна потім накопичити свої ресурси і безпосередньо атакувати, прорвати і здійснити наступ в подальшому оточення наших військ. Це здійснюється останні 2 тижні, це чітко видно. Чи буде наступ, чи не буде, треба готуватися завжди на найгіршого. І з урахуванням того, що ми також вже досягли певних успіхів, і слід відмітити, що декілька населених пунктів навіть протягом цього тижня були звільнені в різних областях нашої України, де йде війна. Тому росіяни розуміють, що ми також сидимо, не склавши руки. Ми маємо певну перевагу, що стосується активного застосування реактивних систем «Хаймарс». І ми дуже непогано порушили логістику російської армії, але не значить, що ми її повністю знищили. Росіяни швидко зробили висновки, перенесли свої пункти логістичні подалі від переднього краю, подалі від зони ураження «Хаймарсів». Це, звичайно, ускладнило їхню логістику, але вони повністю її не знищили. Тому вони перекидують посилами, ми бачимо навіть через засоби масової інформації, що вони посилено перекидують десантно-понтонні засоби в сторону України, в бік України, і це також видно. Тому сказати, що вони заспокоїлися або перейшли до стійкої оборони, будуть тільки оборонятися, було б рано це казати. Вони все одно будуть намагатися здійснювати наступ, і та скрита мобілізація, яка зараз йде на території Російської Федерації, показує, що, можливо, між 10 і 20 серпня на певних ділянках бої піднімуться значно вище по своїм напрузі, і росіяни все ж таки будуть намагатися атакувати. Якщо ми не зірвемо заздалегідь їхні агресивні наміри, використовуючи нашу дальнобійну високоточну зброю. Ну, вочевидь, що росіяни захочуть зіпсувати, згідно своєї тактики, нам наші важливі свята. 24 серпня – День Незалежності, 23 серпня – День Прапора. І я думаю, що так просто вони не здадуться. Чи варто очікувати якогось такого саме загострення в ці два святкових дні? Ну, давайте спочатку дійдемо в дати між 10 і 20, а в подальшому буде видно. Звичайно, вони, я думаю, що будуть і ракетні атаки потужні, і на столицю України, місто Київ, і на стратегічні об'єкти. Наразі вони намагаються за рахунок руйнування ракетними ударами, руйнують нашу критичну інфраструктуру держави. Вони наносять на удари по тим містам, які важливі для нас, для нашої економічної спроможності. В першу чергу це і Миколаїв, і Дніпро, і Кривий Ріг, і Запоріжжя, і в подальшому вони будуть це нарощувати. Вони розуміють, що міць країни, в першу чергу, під час війни спирається на потужність економіки. І вони знають наші економічні центри, в першу чергу, які виробляють від цвяха, закінчуючи бойовими машинами і літаками. Вони знають ці населені пункти, знають ці міста, тому вони б'ють чітко, вивірено. Плюс те, що вони застосовують, аби підняти рівень напруги в суспільстві, вони дуже часто б'ють по абсолютно мирному населенню, аби розхитати ситуацію. Як вони рахують, що вони розхитають ситуацію, посіють страх. Але немає ніякого страху. Українців зараз тільки холодна ненависть. Холодна ненависть, яка в серці стукає в серці кожного українця, і чим більше вони намагаються знищити нас, тим більше вони отримують від коша. І зараз уже навіть ті, хто були там на початку війни якимись проватно налаштованими, чітко розуміють, так хто ж головний ворог України? Та хто хоче знищити нас як народ? Це Російська Федерація. Це війна не армії, а армії. Це війна держави і держави. І Росія хоче поглинути нас, знищити нашу самосвідомість і наше завдання – об'єднуватись. Ми і також об'єдналися і показали просто чудо. В лютому, в березні це було чудо, незважаючи на той хаос, який існував на початку війни, саме народ український, не очікуючи рішень там старших керівників, політичного керівництва нашої країни, зміг в багатьох випадках відстояти той самий Київ, відстояти той самий Харків, відстояти той самий Чернігів.
І це показує те, що наша країна не просто має право на існування, наша країна має історичне право на продовження своєї самостійності. Бо ми вже виросли як нова нація. А я от вам хочу задати запитання, такий, знаєте, трошки вирвати з контексту саме розмови, але ви говорите, що у лютому-березні наша нація створила диво військове, загалом згуртувавшись. А от, ну я розумію, що можливо до історика більш логічне запитання, але ваша думка цікава. А чи можна з якимись іншими такими історичними моментами, загалом в світовій історії воєн, які відбувалися, якісь паралелі провести з тим, що створив український народ у лютому-березні цього року? Так, можна створити. Давайте згадаємо битву за Британію влітку і восени 40-го року, коли теоретично британська армія вже навіть не існувала. І те, що було евакуйовано з Франції, воно було, ну, скажімо так, знаходилось далеко не в гарному стані. Але між тим, завдяки сильній волі тоді вибраного прем'єр-міністра Уінстона Черчилля, він зміг об'єднати суспільство, він зміг знайти ті лозунги, в які почули і в які повірили. Якраз те чудо, яке було саме в Британії влітку і восени 40-го року, можна провести таку чітку паралель з світовою історією. Я от задумалась, читала новину про те, що 5 турецьких банків запровадять російську платіжну систему МІР. Про це повідомив Ердоган, президент Туреччини. І сьогодні вже з'явилася інформація про те, що Туреччина буде платити там частково за газ в російських рублях. І, ну, і раніше вони не приєднувалися до тих санкцій, які були запроваджені проти Російської Федерації іншими країнами. І я так розумію, що тепер от Туреччина вже якось, ну так досить відверто стає на бік Росії. Для чого їм це потрібно, не до кінця зрозуміло. Ви щось можете про це прокоментувати? Ну, тобто, якщо є що сказати насправді. Ну, насправді, в чому є помилка безпосередньо засобів масової інформації України, і те, що нам подають, що весь світ бореться за нас, насправді це не так. Кожна країна, особливо великі країни, геополітичні такі лідери, вони завжди грають на цій шаховій дошці тільки для використання власних і досягнення власних інтересів. Тому, якщо ви думаєте, що десь там хтось буде переживати за Україну, та ж сама Німеччина і та ж сама Франція переживає, що в їхніх будівлях і на їхніх заводах був російський газ. Бо якщо не буде газу, то де їхнє суспільство, їхні обранці, їхні громадяни почнуть задавати питання, чого ми живемо погано. Тому Україна цікавить більш-менш так, знаєте, для прострації. Ми вже побачили, наскільки за ці останні 9 років війни, наскільки була знищена, умовно кажучи, впала довіра до міжнародних інституцій влади, починаючи від ООН, закінчуючи Червоним Хрестом. ОБСЄ також в тому числі. Плюс ті країни, які там кажуть, щось нас підтримують. Я бачу поки що ті, хто за нас борються і активно нас підтримують. Це Литва, Латвія, Естонія, Польща, це Канада, це Сполучені Штати, це Японія. Це ті країни, які безпосередньо активно нам допомагали і допомагають. Всі інші, знаєте, так, як от, відбувають номер. Да, деякі допомагають. Але чому? Тому що в цих країнах є потужні економічні зв'язки з Росією, і це стосується не тільки газу. Бо газ Росія дає, а вони в Росії возять, починаючи від французького сира та французького віна, закінчує іншими там і продуктами харчування, і безпосередньо промисловими продуктами. І Росія для того ж самої Іспанії і Італії – це потужний ринок збуту. І вони в першу чергу думають про забезпеченість робочими місцями власних громадян. Тому не треба думати, що от всіх одночасно кинули, стали переживати. Так само і Туреччина грає свої геополітичні інтереси, і з урахуванням того досвіду, який є у нинішнього президента Туреччини, це така довга гра і зацікавленими сторонами. Тому і Росія, і Україна ще не раз будуть поміняні місцями, і тому не сказати, що вони перейшли 100% на російську сторону. Ні, вони просто досягають своїх політичних і економічних своїх бажань, використовуючи Росію, підтримку чи не підтримку цієї країни. Ну так, зрештою, цю платіжну систему, яку вони
відновили. Вони це зробили саме для російських туристів, які мають приїжджати до Туреччини, і щоб їм було зручно. Пане Кривонос, ще хотіла запитати вас про Білорусь. Чи щось змінилося в цьому контексті, в контексті можливого наступу звідти, відтоді, відколи ми з вами говорили? Тому що зараз є інформація також про те, що, зокрема, в областях, близьких до кордону з Білоруссю, напрацювали якийсь такий вже чіткий план евакуації. Він, звичайно, засекречений, але він є. Тобто, все-таки ми готуємося до того, що вони можуть звідти піти в наступ. Я неодноразово казав і зараз повторюся, що питання не в тому, що будуть робити наші вороги, а в питання, як ми будемо діяти, незважаючи на будь-які їхні плани. Тому для нас дуже важливо, що ми готові. Ми врахували той досвід, який ми отримали під час весни 22-го року. І наразі ми очікуємо, що росіяни готові разом з білорусами задіяти свої війська з території як Росії, і так само і з території Республіки Білорусь. Для чого? Ще раз скажу, що якраз якщо про той контрнаступ, який всі говорять, хоча говорити це одне, діяти зовсім інше, це один з елементів введення того ж самого противника в оману, і хай так воно буде, бо наступ почнеться там, де його контрнаступ почнеться там, де його не очікують, там, де ворог його не чекає, і там, де ворог знищений. Тільки тоді буде успіх. Але росіяни мають той козир, що в разі наступу або на сході, на півдні України наших військ, вони можуть почати нанести нам удар в спину зі сторони Республіки Білорусь і відволікти наші резерви, наші сили з тих напрямків, де ми можемо знищувати ворогу, і ми будемо змушені ще додатково перекидувати сили і засоби безпосередньо на україно-білоруський кордон. А він не маленький, нагадаю, що це 1084 кілометри. Тому і сили засобів треба багато туди, аби це перекрити. Питання, ще раз кажу, в нашій готовності до реагування, в готовності людей, в готовності інженерному обладнанню місцевості, в організації взаємодії як між місцевими, так і цивільними, і щоб кожен ворог, кожен український військовик чітко знав кожен кущ на території України і розумів свій маневр на найближчі півгодини, годину, 2-3. Бо це буде війна маневрова. Бо навколо ліса і болота, і треба безпосередньо застосовувати в першу чергу тактику засідок. Бо не дозволяє. Бо болота якраз грають на користь України, якщо правильно це використовувати. Але для цього треба постійно тренуватися в цих місцях. І наразі щодня треба тренувати наші підрозділи, аби вони розбиралися в будь-якому селі або хуторі Волині, або Чернігівщини, або Сумщини, як у власній кишені. Пане генерал, хотів вас ще запитатися, повертаючись до теми Туреччини. Багато експертів говорять, що дуже важливим рішенням саме турецької сторони було закриття на початку повномасштабної агресії Російської Федерації на території України Босфорської протоки для проходження будь-яких військових кораблів. Так? І таким чином інші російські флоти, окрім Чорноморського, не могли ніяким чином атакувати Україну. Чи можна очікувати, що наступним кроком Ердоган відкриє можливість проходження Босфору для, в тому числі, і російських військових кораблів? І якщо є така можливість, то як це може вплинути на ситуацію саме у Чорному морі? Ердоган стратегічний гравець, і він з будь-яких дій намагається знайти вигоду для Туреччини. І даючи право проводу російських кораблів, чи закриваючи це, він завжди оцінює, що він буде мати з цього як керівник своєї держави. Так само, і що стосується кораблів НАТО. Тому яка там політика, які нюанси враховують в турецькому керівництві, це питання, мабуть, більше до наших дипломатів. З урахуванням того, що наші дипломати в Туреччині працюють достатньо непогано. І я б не робив би поки що паніки і там зрадили, чи все пропало, що стосується Туреччини. Ну, це важливо, так, де щоб зв'язок був не дуже добрий. У нас є коментарі і запитання в них, от зачитаю.
Хотів би запитати в експерта, чи гучно анонсований контрнаступ на Херсонщині не є приманкою для удару ЗСУ там, де орки не чекають? Я вже відповідав перед цим якраз на ці питання. Ага. Кажу, що не треба думати, що ми будемо бити там, де ми говоримо. Бо успіх буде бити, коли ми будемо бити там, де нас не ждуть. І про це теж треба пам'ятати. Не треба безкінечно говорити про майбутні удари по Кримському мосту. Про озброєння. Дуже довго ми всі чекали, і військове керівництво держави, і політичне керівництво держави, ці хаймарси. Вони зараз з'явилися в тій кількості, в якій вони є. Є вже і схожа зброя з Британії. Ми бачимо, як вона добре працює по складам, так, але і вона, вочевидь, дає більше шансів вирівняти лінію фронту. А яке ще озброєння нам потрібно для того, аби цей контрнаступ був більш успішним? Зокрема, в наших ефірах деякі експерти казали про те, ну це знову ж таки, це от розвіддані, не розвіддані, як ви говорили, що після того, як ці розвіддані опублічнені, вони вже не є розвідувальними даними. Що наші військові пілоти готуються до того, аби пересісти на натівські літаки, і, можливо, вже в вересні, в жовтні вони можуть з'явитися на території України. Ваша думка, яке озброєння нам ще потрібно? І, знаючи, знову ж таки, вашу позицію, можливо, не лише сподіватися на країни НАТО, можливо, ми можемо своїми силами у найближчий час якимось чином створити ту зброю, яка допоможе нам атакувати. Знаю, що від'єднувався зв'язок. Чи чули ви все моє питання, пане генерал? Так, проблеми, на жаль, зв'язком, але хочеться почути цю думку, тому що, от, знаєте, в наших ефірах, і мені це дуже імпонувало, коли Сергій Кривонос з'являвся, він казав, що так, ми мусимо розраховувати. Пане генерал, вітаємо вас ще раз в нашому ефірі. Сподіваюсь, зв'язок є. Я коротко про запитання. Яке озброєння нам потрібно? Чи варто очікувати на літаки НАТО з українськими пілотами, країн НАТО, скажімо так, з українськими пілотами за штурвалами у найближчий час? Ну і знаючи вашу позицію, можливо, не лише сподіватися виключно на іноземну зброю, можливо, ми можемо зараз створювати свої виробництва, і як це робити, і чого саме, для того, аби Збройним силам України було легше у протистоянні з окупантами. Що стосується те, що нам потрібно, а потрібно дуже багато. Тому що величезний провал в підготовці до війни, навіть під час війни, а особливо, що стосується останніх 3 років напередодні цієї великої війни, показав, що багато проєктів було заморожено або штучно знищено. І те, що ми зараз не маємо нічого, і на початок війни ми були голі босі і завзяті, але не більше ніж, і у нас недостатньо, у нас був величезний снарядний голод, ми не зробили навіть простих висновків. Військово-політичне керівництво країни не почуло військовиків, які казали, що, враховуючи досвід армяно-азербайджанської війни, треба величезна кількість артилерійських боєприпасів. Це не було зроблено. Не було нарощено наші спроможності по виробництву снарядів. Ми не закупили навіть ці снаряди. Ми був в провалі безпосередньо у 2020 році. Це програма розвитку Нептуна і програма розвитку Вільхієм, які безпосередньо дуже нам би допомогли, якби була потрібна кількість. Навіть використання коштів, в першу чергу, на будівництво доріг привело до того, що 50 мільярдів у Збройних силах забрали. Давайте порахуємо, скільки можна було побудувати безпосередньо або закупити боєприпасів на суму 50 мільярдів. Якщо проста міна, звичайна 60-мм міна стоїть на рівні $100-120, то ми могли навіть 60-мм мінами засипати росіян. Це був би дощ з мін. Але ми цього не зробили. Але це так, як приклад. Це не значить, що тільки одні міни потрібні. Що стосується наших пілотів, офіційна позиція командування повітряних сил, вона була оприлюднена не так давно, що поки що нічого немає. Знов-таки ж кажу, те, що робиться, не треба казати. Тому чекаємо, військові знають свої завдання, дипломати опрацювали відповідні домовленості, опрацьовані місця підготовки баз, і все одно особовий склад Збройних сил України готується. І готуються не тільки пілоти, а ті, хто буде обслуговувати ці літаки, ті, хто будуть безпосередньо забезпечувати ту потужну систему логістики. Бо навіть якщо гармати є, а якщо немає боєприпасів, це всього-навсього купа металобрухту. А якщо ще немає ненавчених людей, які вміють стріляти ці гармати, то це взагалі не корисна
купа металобрухту. Тому нам потрібна і протиповітряна оборона, і ми зараз в цьому напрямку чекаємо значно покращення, щоб закрити наше небо. Не просити закрити нам, а самим треба було це робити. Бо ми, як ті діти, дайте. А що ви зробили, шановні керівники України, за останні 2 роки, аби це питання вирішити? Нічого. Нічого абсолютно. Чому? Бо коли дилетанти керують певними моментами військової політики в Офісі Президента, це приводить до того, що ми маємо те, що маємо. І наше завдання наразі підняти спроможність нашої економіки по виробництву певної продукції. І не треба знаходити обставини, що росіяни можуть знищити. Звичайно, вони можуть знищити. Але для того не треба піаритись на фоні наших підприємств, а потім туди прилітають російські ракети. А треба робити це тихо і скритно. Треба працювати за принципом, скільки раз змовчав, скільки раз не пожалкував. Тоді буде користь. Треба використовувати досвід попередніх війн і згадати, що таке ефект Шпеера. Я також це розповідав не раз. Тому що виробництво певних набоїв і певної продукції можна здійснити і на території нашої країни. Треба наростити наші спроможності щодо випуску або закупки продукції за кордоном. Це все треба робити. Оце найголовніше. Готуватися, бо війна не закінчиться завтра або післязавтра. І навіть якщо буде наша часткова перемога, Росії не буде знищена, все одно вона буде готуватися до реваншу. У нас попереду багато безсонних ночей, багато праці. І не треба кричати певним нашим політичним лідерам, розповідати, що ми зламали хребта російської армії. Ще далеко до хребта. Давайте власні м'язи краще нарощувати. Оце буде краще. І це полягає від 3 напрямків. Економіка, підготовка людських ресурсів і застосування цих ресурсів. Оце 3 напрямки, які треба чітко зрозуміти, що це треба робити. Якщо це не робити, якщо не навчати людей, якщо не забезпечувати їх потрібною зброєю, то не буде толку. А людям, які на фронті, треба чітко зрозуміти, що ніхто за тебе твій окоп не вириє. І чим глибше ти риєш окоп, тим краще в тебе більше шансів вижити. А сержанти і офіцери, які тренують людей, повинні чітко запам'ятати одне правило. Чим більше поту солдат пролє на полігоні, тим менше крові він пролє на полі бою. Це важливі слова. От ви сказали про тих керівників військових підприємств, які люблять, або навіть деяких наших чиновників, які люблять фотографуватися на території цих заводів. У нас у Львові, я от не буду зараз деталізувати, була ситуація, коли просто прес-конференцію провели на одному з оборонних підприємств, а за кілька днів туди прилетіла ракета. Навчила біда. На жаль, так. Пане Кривонос, сьогодні світ згадує про трагедію Хіросіми і Нагасакі. І Генсек ООН сказав сьогодні в своєму виступі, згадував і Україну, що такі загрози, взагалі ядерних конфліктів зараз існують в світі, і взагалі в ідеалі було би всім країнам і світові відмовитися від ядерної зброї, і це було б для нас краще. Звичайно, що ми б, напевно, цього хотіли, щоб цього не було в жодної країни. Але все ж, вдатися до тактичного ядерного удару – це важливо, тому що і в нас в коментарях люди питають, поясніть, чим відрізняється тактичний від звичайного ядерного удару. Росія може? Що може її підштовхнути на цей крок? Що стосується застосування ядерної зброї, то на тактичному рівні це боєприпаси до 5 кілотонн. І вони можуть застосовувати росіянами, використовуючи будь-які засоби доставки. В першу чергу це авіація, ракети, в тому числі і російськими розвідно-диверсійними групами, які можуть закладати на територію України ці фугаси. А можливо, і ще колись там вже до того заклали. Бо ці речі можуть довго чекати команди на застосування. Це перше. Друге, те, що чи зроблять це росіяни, чи ні, все залежить від того, які завдання вони собі поставили. А їхнє завдання номер 1 – це поставити Україну на коліно, залякати світове суспільство, бо воно відмовилось від підтримки України, а нас зламати і знищити як націю. Тому варіант застосування Росією ядерної зброї на тактичному рівні достатньо великий. Це від цього ми ніяк не можемо піти. І треба чітко розуміти, що загроза є, і є загроза загибелі величезної кількості людей.
Я от хотів вас уточнити, цю інформацію чув від експертів, але і важлива ваша думка. Говорять про те, що відслідковують будь-які переміщення ядерних зарядів. Чи йдеться лише про стратегічні, чи йдеться в тому числі і про тактичні, які справді можна підвісити під той літак, який летить з калібром, але він вже буде летіти не з калібром, а з ядерним зарядом. Чи це відстежують світові спецслужби, чи тут є все-таки поле для діяльності у Російської Федерації? З урахуванням тих величезних площин, які займає Російська Федерація, це можна зробити. Це можна абсолютно спокійно зробити. Так, контроль здійснюється, але це не значить, що росіяни не можуть знайти спосіб і привід приховано доставити ядерну зброю на певні носії, починаючи від ракетних, літаків чи безпосередньо тих же самих груп спеціального призначення. Скажіть, будь ласка, хочу уточнити, ви сказали про те, що ядерну зброю могли ще раніше диверсійні групи якимось чином закласти і лишити на території України, бо ми переважно чуємо лише про те, що нею можуть вистрілювати у вигляді ракет. Деталізуйте оцю саме історію, тому що про це рідко взагалі хто говорить. Я це, можливо, чи не вперше навіть чую. Тактична зброя, яка використовується частинами спеціального призначення Російської Федерації, може поміщатися в велику сумку розміром спортивну, навіть вона буде як спортивна. І це якраз те надбання Радянського Союзу, яке в свій час було також на території України незалежної. І якраз завдяки величезним проколам з боку тодішнього керівництва країни, в першу чергу росіяни вивезли тактичну зброю ядерну з нашої країни, тому що вони чітко знали, і що її занадто дуже просто обслуговувати, вона недорога в обслуговуванні, і саме головне, вона дуже мобільна. І ці розповіді тодішнього керівництва, які досі розповідають, що ми не могли її обслуговувати, так, певні ракети не могли, але тактичну ядерну зброю ми могли абсолютно спокійно зберігати і використовувати. В свій час в Великій Британії, коли ми були з офіційним візитом ще під час навчання в Генеральному штабі, в Академії Українського Генерального штабу, то колись британці нам сказали, ваша величезна помилка, що ви повністю відмовились від ядерної зброї. Та ж сама Британія має не так і багато, трошки більше 70 ядерних боєголовок різного значення. Але з Великої Британії рахуються всі в світі. Так само і ми могли залишити мінімальний запас ядерної зброї, і з нами врахувалися всі. І мало б в когось було бажання до нас лізти. Але за рахунок такої недолугості і правильно організованої інформаційної політики з боку ядерних монстрів, а це саме і Росія, і Сполучені Штати, і Франція, і Британія, ми якраз були поставлені перед тим, що здали всю свою ядерну зброю Російської Федерації. А вони просто підтерлись, пробачте, тим папірцем, який називається Будапештський меморандум. Гарантії, жодних гарантій від них ми, на жаль, не отримали. Дякуємо вам, насправді. Сергій Кривонос, начальник штабу, перший заступник командувача ВДВ, генерал Збройних сил України, був з нами скайпом і ділився своїми думками на ті теми, які ми в цьому ефірі обговорюємо. А це і можливість ядерного удару з боку Росії, і наші позиції, наскільки вони зараз піддаються обстрілами з боку Росії, що ми повинні робити і як нам триматися. Тому ця розмова була цікавою. Хто її пропустив, то рекомендуємо вам послухати. Нагадаю, що ми в цьому ефірі збираємо кошти для 80-ї бригади Львівської десантно-штурмової. Їм потрібні дрони. Коштують вони дорого, один від 96 тисяч гривень. І от є люди, активісти, які зібралися, щоб ці дрони купити. І ви маєте зараз на екрані рахунок, куди можна надіслати буквально кілька гривень, і зможемо таким чином долучитися до доброї справи. Там, знаєте, є рахунок такої банки, як це називають, де відразу видно, скільки цих коштів є вже назбирано і скільки ще потрібно до тої суми, яку там запланували назбирати. Я лише скажу від нас, що ми в себе на наших сторінках у Фейсбуці, говорить Великий Львів, телеканалу НТА, і в наших всіх соцмережах прозвітуємо, скільки ми цих грошей зібрали, і коли ці дрони куплять, то ми також про це вам повідомимо, покажемо фотографії. Тобто ми беремо на себе цю відповідальність вам про це розказати, тому що це важливо, щоб ви розуміли, що це не просто так. Хоча, це не ми будемо купувати дрони, люди, які цим займаються. Ми їм довіряємо, це наші колеги.
в медійній справі. Ну що, долучаємо Шолтеса з передової, боєць уже легендарної 80-ки. Ні, до речі, не 80-ті Шолтес служить. Він зараз нам про це скаже. Добрий вечір, слава Україні, Ігоре. Героям слава. Ви в силах спеціальних операцій, так це називається, вірно? Ну вже так, вже мусили викрити, тому що величезна кількість побратимів, зокрема досить відомих, служать в 80-й бригаді, і мене утотожнюють теж досить часто з ними, але я не посягаю на їхню, скажімо, таку першість, тому просто з ними колігую. Я так розумію, що у вас режим роботи екрану телефону максимально такий, щоб світла було менше, правильно, у цілях конспірації? Ну, більш-менш так скажемо, але насправді дуже швидко світло зникло, тому вже вибачайте, надіюсь, емоції мої буде видно. Важливо, в першу чергу, ваша безпека. Ну, ви там зараз ближче, ніж ми тут у Львові. Розкажіть, що відбувається на передовій, які рухи, тому що чимало новин, багато позитивних, багато негативних. Росіяни там скупчуються, там збирають сили. Там ми їх підтискаємо. Як на тій ділянці, де ви знаходитеся? Ну і розуміючи, що те, що можна сказати в прямому ефірі. Власне, на півдні, де ми дислокуємося з нашими козаками, сюди пророкували наступ росіян, так, в принципі, концентрацію їхніх військ. Частково це справдилося. 7 батальйонно-тактичних груп сюди прибуло, зокрема, частина з Донецької області, але наразі ситуація далі залишається стабільною. В контексті війна лінійна, вона є окопна. Вороги дуже не ризикують просуватися вперед, а коли це роблять, то отримують добрячих прочуханів. Також на нашому напрямку досить активно працюють, зокрема, ті самі сили спеціальних операцій в ворожих тилах, спричиняючи майже щоденно якісь бавовни на ворожих складах, а також їхніх командних пунктах. Тому, в принципі, південь готовий до жорсткого протистояння, яке все ж таки прогнозовано невдовзі має відбутися. Наші теж колеги з Херсонського напрямку досить послідовно продовжують свої контрнаступальні дії і дають нам можливість, в принципі, частково такі операції здійснювати тут. Тому тримаємося, все позитивно, попри, скажімо, величезну кількість обстрілів та ворожої артилерійської активності. А як загалом настрій бійців зараз? Тому що ми часто в цих ефірах по суботах говоримо із нашою аудиторією, вони задають нам запитання. Зазвичай людей цікавить, знаєте, як довго це все ще буде тривати, цей повномасштабний наступ, коли закінчиться війна, коли буде наша перемога. Ми ж намагаємося пояснити, що нам тут, сидячи в студії чи навіть вдома в тилу, звичайно легше, ніж точно бійцям, які на Сході. І не нам, знаєте, рахувати ці дні, бо нам легше. Але все ж, от як налаштування бійців зараз? В своїй переважаючій кількості в левовій частці бійці налаштовані дуже рішуче, досить оптимістично, і не зникає жага до помсти ворогам за те, що вони чинили в Україні, починаючи з 2014 року і беручи всі попередні історичні контексти. Хлопцям, які мають досвід з 14-15 років, звичайно, психологічно легше було адаптуватися до цих умов, а всі новоприбулі бійці вже, знову ж таки, встигли морально пройти ось цей етап адаптації, так, і тепер розуміють, що така війна є буденністю, і це на сьогоднішній день є нашою роботою, яку ми маємо виконувати сумлінно, максимально ефективно, не жаліючись і розуміти, що її не виконає ніхто крім нас. Тому стараємося злагоджуватися з іншими підрозділами і шукати більше можливостей для знешкодження, для ліквідації ворогів. Кожен як може, кожен на своєму напрямку. Війна є буденністю, ви сказали, це важливе словосполучення.
Знаєте, всім хочеться вірити, що війна завершиться за 2, максимум 3 тижні. Не будемо казати автора, всі і так розуміють цієї уже славнозвісної цитати. А що на передовій відчувають? Скільки це буде тривати? Тому що, знаєте, ці прогнози є дуже різними. От від тих славнозвісних 2-3 дня, які потім трансформувалися 2, максимум 3 тижня, то багато хто говорить, що нам треба готуватися, що оце протистояння, де лінія фронту буде на території нашої держави знаходитися, ну, на рік, а можливо і на роки. Як ви думаєте? Насправді ми тут рідко собі задаємо подібні питання, особливо там впродовж крайніх місяців, зважаючи на те, що кожен має відповідальність за своїм окремим напрямком, свою зону відповідальності, і ми, в принципі, концентруємось на роботі по певним населеним пунктам, по певним квадратам. І для нас є актуальним, наприклад, питання якоїсь в найближчій перспективі деокупації якогось певного населеного пункту, так, просування на певний кілометраж. Щодо загального контексту, насправді дуже змучують в мережі величезний багаж інформації, особливо неекспертних думок щодо цього. Тому ми стараємось просто добре працювати на своїх місцях, і коли це буде ефективно виконувати кожен, тоді, в принципі, прогрес в здобутті перемоги в нашому поході до переможного дня, він значно зросте. Тому не потрібно загадувати, це залежить від дуже багатьох факторів. Ні для кого не секрет, що не лише військових, деокупаційних факторів. Тому, в принципі, величезна відповідальність так покладена на наші дипломатичні відомства, на верхівку нашої влади, яка, гадаємо і, в принципі, віримо, не схибить на даному тернистому шляху. В цьому ефірі ми також спілкуємося з нашою аудиторією. Вони мають можливість питання свої написати. От зараз зачитаю кілька. Чи забезпечує наша держава бійців всім необхідним обмундируванням? Чи хлопці купують за свій кошт? Можете коротко кілька слів сказати, щоб люди безпосередньо від бійців про це чули? Збройні сили України забезпечуються в достатньому порядку, тому досить багато вирує теж різних повідомлень, таких, як то кажуть, зрадофільських, про те, що держава нас кинула на призволяще. Насправді так не є. Інколи, звичайно, бракує якихось певних речей. Я, наприклад, людина з розміром S одягу, на мене важко інколи знайти одяг. Але що стосується виконання якихось базових завдань і задоволення базових потрібних для нормальної життєдіяльності і виконання бойових завдань потреб, то жалітися гріх. Тому всього вистачає. Можливо, не завжди, можливо, не в повній мірі, але все гаразд. Тому слава нашим Збройним силам України. Я ще одне питання до вас хотів задати. Це так до вашої попередньої відповіді причепитися, так би мовити. Ви сказали, що вас дратують деякі неекспертні думки, так? І мені здається, що це проблема багатьох українців, які як на фронті, так і у тилу знаходяться, тому що так багато різних експертів, так багато різних, іноді полярних думок. От маєте якісь, скажімо так, поради, в тому числі для наших глядачів, а от як відрізняти, де думка експертна, а де думка просто надумана кимось, хто, можливо, і має якісь звання в минулому, але щось собі говорить, аби говорити? Я гадаю, що нашим глядачам слід пам'ятати, що ми живемо в епоху Веб 2.0 або інтернету другого покоління, де будь-яка людина, яка має доступ до інтернету, соціальних мереж, має смартфон, ця людина має можливість транслювати якісь свої повідомлення, ставати лідером суспільної думки в будь-який спосіб.
Це не свідчить, звичайно, про компетентність і експертність цієї людини, тому потрібно до цього ставитись дуже обережно. На сьогоднішній день я вважаю, що основними джерелами довіри серед населення України, серед наших українців, має бути Генштаб, мають бути офіційні відомства на кшталт Служби безпеки України, головного ГУРу нашого, так, головного управління розвідки та інших державних відомств. Тобто величезна кількість блогерів, журналістів, сумнівних відомств теж інколи користаються своєю кількістю підписників, своїм попередньо набутим авторитетом і не завжди раціонально його використовують в контексті, особливо в контексті повідомлень щодо оперативної обстановки на фронті або перебігу якихось певних дипломатичних перемовин. Тому раджу нашим глядачам опиратися на офіційні джерела і довіряти саме тим людям, які під час воєнного стану так виконують свої обов'язки згідно відповідних державних затверджень. Дякуємо вам за ваші думки. Бережіть себе. Слава Україні! Ігор Шолтес, депутат Львівської міської ради, боєць Збройних сил України, був з нами скайпом і розповів про те, як виглядає і діяльність бійців, який їхній настрій. Не дивно, що це людей цікавить, тому що від цього багато чого залежить. І, звичайно, що якби наші бійці падали духом, то нам би було тут важче. Але так не є, вони тримаються. І от, до речі, 80-ка, про яку ми сьогодні згадуємо в цьому ефірі, для якої збираємо на дрони, їй хочуть присвоїти ім'я імені, тобто бригада буде імені Романа Шухевича. Це клопотання вже підтримав голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький і син головнокомандувача Української повстанської армії, власне, Романа Шухевича, Герой України і народний депутат 8-го скликання Юрій Шухевич. Таку ініціативу підтримав щодо надання імені його батька цій бригаді, і це, напевно, хороше теж рішення, яке буде символізувати, і, зокрема, те, що ця бригада є зі Львова, і львівський відомий діяч так буде мати до неї стосунок таким чином. Вони будуть носити його ім'я. До речі, давно пана Шухевича не було в наших ефірах, або в офлайні, або віртуально. Треба якось запросити. Я чому з Шолтесом так два слова хотів саме про експертність спорити, тому що буквально сьогодні представниця Міноборони України, отак правильно зараз звучить посада, Ганна Малєр, вкотре закликала так званих військових експертів до виваженості подачі інформації щодо ситуації на фронті у своєму Фейсбуці. Пані Малєр, яка, до речі, також в наших студіях бувала і цікаві розмови в нас були. Цитую, що вона написала. Коментарі військових експертів про дії Збройних сил України в момент активної фази війни вже час заносити у список 11 гріхом. Ну так, знаєте, для красивого слівця порівняння, але це важливі слова. Це важливі слова, тому що справді, знаєте, я, можливо, повторюся, в нас абсолютно героїчна оборона, героїчно себе впродовж усієї війни поводить як народ, так і Збройні сили, так і керівництво нашої держави. І саме тому президент Зеленський став, знаєте, світовою зіркою. І коли пан Кривонос в нашому сьогоднішньому ефірі згадував, що подвиг українського народу можна порівняти з подвигом британського народу у 40-му році Другої світової війни, коли німці атакували дуже обезкровлену, скажімо так, Британію, і от народ втримався, і те, як Україна втрималася, це також от в Британії з'явився Черчилль, який повернувся до влади після того, коли здавалося, що його зірка вже геть зійшла з небосхилу. Так от Черчиллем сучасниці називають президента Зеленського, який не побоявся і почав протистояти разом з усією державою окупанту. Але перед тим все ж ми також дуже часто чули про те, що ситуація під контролем, і, зокрема, ті самі мешканці Бучі, Ірпеня і швидко окупованих міст постраждали, тому що справді не очікували, що може таке статися. І справді зараз тішить як тішить.
Ну, слухайте, ну як тішить. Раціонально, скажімо так, тішить в даній ситуації інформація про те, що на Рівненщині розробляють плани евакуації селищ, які знаходяться біля кордону з Білорусією. На Волині. Так, оце на жаль, тішить. От, напевно, так правильно сказати, що якщо раптом щось, мирні мешканці будуть евакуйовані, а військові зроблять свою справу і відкинуть білорусів, можливо, вже не лише просто за кордон україно-білоруський, тому що за чутками армія Білорусі може розвернутися і проти свого самопроголошеного президента. Ну, але тут це така. Далі наш геополітичний поворот. Про це будемо говорити десь за півгодини, коли Чалий буде в нашому ефірі. А зараз ще одні гості. Є гості і є новини також важливі. У Львові СБУ затримала колаборантів, які просили ракетами знищити пам'ятник Степанові Бандері. Один з фігурантів листувався з діючим бойовиком ДНР, надавав координати і мав коригувати обстріл пам'ятника, ну якраз того, який на вулиці Бандери в нас стоїть. Крім того, зрадники активно підтримували війну проти нашої держави. І дуже добре, що їх у Службі безпеки України вдалося затримати, і цього не сталося, тому що, ну так, цей пам'ятник, він точно може бути об'єктом таких, знаєте, бажань для Росії його обстріляти якимось символом. Вони ж борються з націоналістами і з тим, що ми підтримуємо цю людину, Степана Бандеру, зокрема. З нами є Дмитро Капранов, письменник, громадський діяч, блогер, боєць полку Азов. Вечір добрий вам. Слава Україні. Пане Героям Дмитре. слава, Львову слава, дай Боже, переможемо разом. Так, дуже хочеться. Смерть ворогам. Пане Дмитро, ну як з істориком, з громадським діячем, лідером громадської думки, хочеться ваші такі коментарі почути. Знаєте, бо мені здається, що у всій Україні думають, ну окей, в Миколаєві десь затисалися колаборанти, там треба 2 доби, Кім закриває Миколаїв для того, аби там почистити від них, від таких елементів. Ну на Сході вони з'являлися, Росія якимось чином їх туди доставляла, там навіть посередництвом насаджання російської мови. А от як ви прокоментуєте таку інформацію, коли навіть у Львові уже на 6-й місяць повномасштабного вторгнення з'являються, ну ми їх так, знаєте, ми ж не суд і не слідство, ми їх так м'яко називаємо поціновувачі руского міра. Ну, тому ви їх м'яко називаєте, тому вони і з'являються, розумієте, що справа. Їх треба називати в лоба, і тоді буде легше. Диверсанти, вороги, москалі. У нас дуже багато синонімів до ворогів, і треба слова підбирати, тому що слово насправді це зброя. А за великим рахунком, ви знаєте, у нас був казус дуже смішний в Києві, коли ми в казармах жили в полку Азов і ходили в наряди, і у нас був спостережний пункт, були свої там чергування, бо під Києвом були війська. І от йде наш наряд, і раптом ми чуємо, що хтось збоку слухає шарія, голос. Звичайно, наряд розвертається до людей, двоє, ну, таких немолодих людей. Ну, їх тут же під білі ручки викликають СБУ. З'ясувалося, що парочка в 2015 році приїхала в Україну із Росії, отримала громадянство, живе в Києві, і от під казармою Азова слухає шарія. Потім, звичайно, їх розкрутили, виявилося, що це глибокі консерви, ну, не довгі консерви, але підготовлені консерви, от, власне, диверсанти, яких тут натуралізували, якимось чином, уже не знаю, може як Невзоров, може як хороші русські, там отримали вони громадянство. Ну, а коли настав час їх, то вони сіли біля наших казарм, дивитися, як ми там ходимо, куди що. Єдине, що незадача. Смаки їх підвели. Вони слухали гучно шарія, на цьому і попалося. Тобто, насправді, цих консерв тут розкидано дуже багато. І нам з вами, ну, враховуючи цей випадок і решту випадків, треба розуміти, що це не залежить від регіону. Навпаки, я би сказав, що закинутих консерв і глибоких консерв на Західній Україні більше має бути, бо вони повинні краще натуралізуватися. Бо у нас є кордон, називається мова. І до Львова треба закидати людей, які володіють нею, інакше вони будуть виглядати туристами. А турист – це завжди небезпека і потенційний диверсант. Тому не розслабляємося, тримаємо оборону по всій
країні, слухаємо тих, хто слухає Шарія, беремо їх на олівець, а краще за вухо і в СБУ, і тримаємо стрій. Я вас хочу запитати в контексті історичному, навіть швидше вашого блогу, який ви ведете, відео, які знімаєте. Багато говорили ви про те, про російські міфи, які вони плекали, і про себе, і ті історичні брехні, які вони про Україну поширювали. Вони в цьому не зупиняються і далі продовжують це робити. Але от станом відтоді, коли почався повномасштабний наступ, і українці трошки, мені хочеться вірити, що прозріли в чомусь, і на нас не так легко вже впливати оцими міфами. Наскільки змінилася ситуація? Те, що вони їх далі створюють, це факт, але наскільки вони далі впливають на українців? Чи щось в цьому аспекті змінилося? Ви знаєте, ми із свого особистого біографічного досвіду зрозуміли одну штуку. Для того, щоб із хохла зробити українця, його треба вбити за те, що він хохол. І от москалі зараз взяли дуже ефективну практику – бити нас, і ті, хто з нас іще залишилися хохли, стають українцями. Ця практика, вони не розуміють цього секрету, не треба їм відкривати. Я вам вголос говорю, боюся, що шпійони підслухають і припинять нас бити, і ми знову скажемо: ой, мир, дружба, жвачка, нехай буде, туди-сюди. А за великим рахунком, оце вміння українців оборонятися і в захисті бути сильними, відмічали ще командування дивізії Галичина, СС. Я читав мемуари їхнього начштабу, німець, дуже толкові мемуари, дуже раджу прочитати. Це не про фашизм, а це про військо. Так от він писав, що українці дуже добрі в обороні і не дуже добрі в наступі. І тому, тобто, коли наступ, українці розслабляються, вони так, ми вже перемогли. І тому там була навіть спроба випрацювати спеціальну тактику для українців, для перемоги. Фальшивий наступ, потім перехід в оборону, в обороні перемагаємо і женемо ворога далі. Це німецька вигадка, але згадайте Майдан, мирний наступ, потім оборона Майдану і наступ, в якому ми вистояли там, де ми не могли. Дивіться, що зараз робиться. Суцільний наступ, ми в наступі стоїмо, молотимо їх в наступі. Тому, до речі, я би не рекомендував очікувати швидких наступів від нас. Я би рекомендував послухати досвід іноземних спеціалістів, які воювали разом з українцями, і згадати, що найсильніші українці в обороні. От сьогодні наша з вами сила. Ми в обороні перемелимо їхні всі сили так, що вони будуть біжати, і нам не треба буде наступати, бо в наступу ми не такі сильні. І це треба визнати. Свої недоліки треба визнавати. Але якщо говорити в контексті взагалі нашої нації історичної, генетичної, це ж, напевно, свідчить про те, що ви говорите, що в українців немає тих імперських моментів щодо наступу на якісь землі, якісь захоплень, що ми хочемо жити в своїй державі національній, і нам чужого нам не треба. Нам треба лише своє, за яке ми будемо битися і вмирати, на жаль, але будемо битися. Так, а це ознака сформованої нації. Нації не потрібні завоювання, нації потрібна її земля, на якій вона живе своєю родиною. Я вам нагадаю, що визначений націоналізм вигадав такий собі Гердер, і це було кінець середина 18 століття, і у нього було дуже цікаве формулювання, що нація – це країна-родина. Це коли люди однакової ментальності, які живуть разом, розуміють одне одному, творять державу як свою родину. Так а навіщо родині захоплювати чужі сусідні кімнати чи там квартири, якщо ми живемо разом і нам достатньо всього на нашій землі? А от у наших сусідів східних, у них якраз з нацією проблеми. І тому у них нема націоналізму, нема корінної нації. Вони весь час залежні від того, щоб українці ставали росіянами. От зверніть увагу, у них є міф, що українці всі зрадники. Чому? Тому що вони не схотіли бути росіянами. А хто ж буде росіянами? Абхази, тувінці, башкіри. Вони не можуть бути росіянами, вони погані росіяни. Вони викладають в абхазьких школах на русських язиках. У них на вчителів російської мови нема кадрів. У них культура бідна. Пугачова каже, без кадрів з України не буде російської естради.
Це все абсолютно реально. І тому Бродський на незалежність України написав, що вгризають там вкрай матраца, щоб строчки з Олександра, а не брехню Тараса. Вони розуміють, що ті, хто пішов за Тарасом, зрадили Олександра, і ніхто за Олександром не пішов. У них нема нації, тому вони вдалися в нацизм. Тому кругом всі неповноцінні, а вони місіонери, нація особлива, яка перемогла без нікого. І вони дограються. Вони вже сьогодні сформували національні батальйони башкирські, чеченські на місцевих бюджетів гроші. Вони вже сьогодні самі кують собі могилу, саме кують усі сили, які розвалять їх к чортовій матері, коли не буде вистачати грошей і скажуть, ми не будемо перераховувати центральний бюджет. Нашій армії не вистачає, нашим національним батальйонам, територіальним батальйонам не вистачає. І тоді я з задоволенням буду дивитися, як ви. В наших коментарях якраз от пишуть запитання, якщо війна затягнеться, чи є можливість перенесення бойових дій на територію Росії? Ну, частково якраз про це проговорили, що ми сильні в обороні, та й зрештою нам чужого не треба. Нам треба, аби вони покинули нашу територію. Це наші землі, і хай собі шурують на свою Росію і там розвалюються, що хочуть, роблять. Мене особисто це мало цікавить. Головне, щоб вони нам не заважали жити і не претендували на наше. Я знаєте, що хотів також, ну і репліку, і запитання. Живемо в інформаційному просторі, і наша робота в тому числі слідкувати і за тими божевільними історіями, які відбуваються на російському телебаченні. І я, знаєте, себе, от коли переглядаєш чи там якусь нарізку, якогось чергового там божевілля у їхніх ток-шоу відбувається, я себе зловив, знаєте, на якій думці? Ну, що я позитивний йшов в цьому, скажімо так. Нарешті, навіть в першій вісці війни там такого не було, вони перестали в себе на телебаченні говорити про якихось братів-українців, які є. Бо в них спочатку були брати-українці, але були Збройні Сили України, які там хотіли Україну там захопити. Зараз вже все. Мені здається, оцей міф про братів, які мешкають на території України, він потрошку розвінчується. І мені дуже хочеться вірити, що цю історію, яку вони тягнуть уже віками, що ми йдемо до своїх братів їх визволяти від когось, ну від них же, що от вони зараз самі розірвуть свіже вигаданий в своїх головах зв'язок тим чином, яким вони зараз говорять про українців. Як ви гадаєте, це реалістично, що от зараз це протистояння і для росіян нарешті поставить крапку от в тих заграваннях, що в Україні живуть наші брати? Все, там же нацисти, вони зранку до ночі про це говорять. Ви знаєте, у них у самих є таке прислів'я «в картішки нет братішки». Тобто, коли справа йде до серйозних речей, до війни, до економіки, до всяких таких, ну, то, що називається серйозна культура, це ж не серйозно. Ну, що таке там молодший брат культури, старший, це все фігня. А от там, де бабло, там уже да. Так от, виходячи з цієї ситуації, мені здається, що ця війна покладе край нашому одночасному існуванню на планеті. Ну, планета велика, але одночасно існувати і росіяни, і українці на ній не можуть. З одної простої причини. Візьміть найкращого русского, візьміть того, хто проливав кров за Україну на цій війні. Посадіть його перед собою і спитайте, ти русський? Він скаже, так. Скажи, і де корінь вашої культури? Він скаже, Київ. А ви спитаєте, а де предтеча і джерело вашої мови? Він скаже, Київ. А спитаєте, а з якої землі ви пішли і де ваша прабатьківщина? І вони скажуть, Київ. От в чому проблема, розумієте? У нас не може бути одної батьківщини на два народи, які ще й воюють між собою. Тому міф про існування якоїсь російської нації, її нема, вона не проявила жодного разу себе. Як нація себе проявляє? Нація, якщо вона сформована, вона говорить, дай паролі. Нація завжди творить національну державу. Дивіться, є Чехія з територією, з народом, є Словакія з територією, з народом, є Хорватія, є Англія, і так навіть імперії. Є первинна Англія, потім є Шотландія, Ірландія, а потім великий цей Юніон. А де, власне, російська територія? В яких кордонах
ми можемо сказати, що російська держава, ну не імперія, а от власне Росія так звана, які її кордони? Якщо вони штучно відсунули всі свої автономії від кордону, і сьогодні їхні автономії майже не мають кордонів зовнішніх, бо це небезпечно. Татарстан відділений від Казахстану штучною 40-кілометровою смугою для того, щоб він не мав зовнішніх кордонів і не мав шансу відділитися. Ви розумієте, їх немає політичної нації, політичного суб'єкта. Нема отої Русі хандової, пасконної, лапотної, балалаєшної, сарафанної, ще там якої, яка би сказала, дайте всі нацмени косорилые, нафіг ми тут будемо русські жити. Де? На Клязьмі? Володимирсько-Суздальській Русі? У них нема національної території, там, де була б їхня культура, там всюди мордва. Там всюди фінно-угри, вони живуть своїм життям, да, їх задавили, да, їх нищать як культуру, їх фактично немає сьогодні, але вони не є носіями первинними слов'янської. І там не чорнозем'є, там не орють і не збирають врожай, там збирають гриби в лісі і тим живуть. Це не значить, що вони погані і вони не мають права на існування. А це значить, що землеробство, чорноземна культура, річок, які течуть до Чорного моря, і народу, який живе на річках цих, яка там формувалася, вона не ростеть. Не ростеть на Клязьмі і Окені, ростеть на Москві і Істрі. Там цього не буває. А значить, їх нема. І ми сьогодні повинні покінчити в цій війні з міфом про якусь окрему російську націю. Вони повинні розвалитися на окремі територіальні або, дай Боже, національні. Якщо там є, ну, татари, тува, башкіри, вони визначають себе буряти. Хоча зараз, ви знаєте, так вони ображають власних складові, оті, хто склав Російську Федерацію. От я вам говорю, а все звучить як ругательство, да? Бурят, лайка, башкір, лайка, тувінець, лайка. І за кожним з них вони бандити, вони чеченець. Це взагалі капець, да? Вони так опустили власні нації, а це ж все народи, добре, не нації. Ну, чеченці не нація, Тува теж, тому що була Тува незалежна, була Чечня з понтами про незалежність, не Татарстан з понтами про незалежність, тобто там нації всіх так утворюються. І вони сьогодні про них говорять, ви косарили, ідіть вперед. А ми тут ззаду, типу, еліта, коли ви м'ясо одноразове, ми вас там всіх поб'ють, ми тут по ваших кістках зайдемо. І скільки ж вони будуть це терпіти, ви скажіть? Скільки люди будуть терпіти таку наругу над собою, бойову наругу, коли туди ж граби будуть приходити із національних батальйонів? І от я дуже бажаю, щоб з великою кров'ю, з максимальною ущербом і втратами вся штука розпалася. Ну, економічно там понятно, що нафту не обов'язково через Газпром продавати, да? Там не газ. Можна і сурогутні нафтогази, можна напряму укладати контракти і продавати без Газпрома, да? І так далі. От. Тобто я страшно бажаю, щоб оце прокляття, яке всі українці кожного дня їм шлють, щоб воно збулося. Нас, до речі, в коментарях теж про це пишуть якраз. Нам чужого не треба, але чужі наші руйнують. Якби по їхньому 3 рази бомбарданули, може б менталітет змінився. Ну, відплата точно буде. Зараз про це багато і в нашій творчості, і сучасні письменники твори свої складають і пишуть пісні про це. А що вони варті без Якутії, Бурятії, з їхнім газом, лісом? Ну, ось, погоджуються з вашими словами. Про що ще хотіли вас запитати, пане Дмитре? В Міністерстві науки і освіти українському розповіли, яких письменників залишать в освітніх програмах. І тут от цікаво, про що вони кажуть, що в програмі залишиться Микола Гоголь, Володимир Короленко, Анатолій Кузнєцов, Ільф і Петров. А також залишиться Михайло Булгаков. Учні вивчатимуть таке собаче серце. На заміну іншим російським письменникам в програму додадуть більше європейських, американських, азіатських авторів. Ну, змінена програма зарубіжної літератури діятиме вже з 1 вересня, вже з цього навчального року. Ви як до цього ставитеся? От тих, яких залишили, це ок чи не ок? Ви знаєте, ми радіємо кожному звільненому пункту населеному в Україні. Ми не говоримо, що погано, що звільнили Іванів. Ми говоримо клас. Давайте звільняти далі. Так от, слава Богу, що звільнили Пушкіна, звільнили Толстоєвського, звільнили Чехова. Ми радіємо кожному звільненому
російському письменнику, якого не будуть вивчати. Не тому, що, як це сказати, а з простої причини. Не тому, що вони там якісь погані, про кожного можна говорити окремо, українці. Просто треба Міністерству освіти нагадати одну просту річ, що в хаті повішеного не говорять про мотузку, навіть пошепки. І тому Гоголь – це розмова про мотузку. А він підписувався Гоголь українець, він хотів бути українцем. Але навіть Гоголь – це оскарбуха, не говорячи вже про Булгаку. Але я радію те, що решти нема. Я радію тому, що, слава Богу, звільнили місце для азіатських, для європейських. Ми припиняємо бути залежні від так званої великої російської літератури, тому що так звана велика російська література – це крадене щастя. Це позичена кобза, як казав Куліш. Це вони брали наші кадри і робили, і ті робили їм, починаючи від Феофана Прокоповича, їхню культуру, і їхню літературу, і їхню мову. І тому це треба припиняти. Слава Богу, ми припинили це на 97%. За 3% поборемо. Але чому ми так важко з цим розстаємось? Ну, вже розуміючи, що вони нам справді роблять і як вони нищать українців через те, що ми українці, ну можна було б чисто заради протесту відмовитися от зовсім. Ми просто їх не бачимо, не знаємо і не хочемо чути. Чи справді цих людей, які отут залишились, можна вважати такими, що вони, якісь нейтральні, їх так, напевно, означили, раз вони там залишились в програмі? Ні, Булгакова там залишили заради сатири, тому що він в собачому серці сатиру на них там малював Гоголя, типа не віддадим Гоголя. Короленко він теж малорос, там такий собі десь на справі Бейліса він був тут в Києві, висвітлював її, там не пам'ятаю, хто там четвертий. Да, Кузнєцов, тут сказати, це публіцистика, але це не література. Я не знаю, може його зразу публіцистики. Справа в тому, що у нас, в принципі, з публіцистикою порядок в Україні і з новелістикою порядок в Україні повний. І, в общем, не варто таке залучати. Чому так важко? Дуже просто. Саме тому, що таких агентів, яких беруть у Львові, їх дуже багато і в Міністерстві освіти, і в районних відділах освіти, і в обласних відділах освіти. Наша освіта – це глибоко пронизана агентами Росії територія. Вони сьогодні не висвітлюються, але вони борються. Вони чесні борці, борються на рівні аргументації, борються на рівні наукових робіт, борються за збереження. Уявіть собі, науковець, який робив дисертацію на якомусь там Булгакові педагогічну, да? Чи на якомусь там, не знаю, Толстоєвському. І йому сьогодні говорять, ти спеціаліст по Толстоєвському? До свидання. Давай, чемодан, вокзал, твоя наука, ти дарма захищався. Він же буде відстоюватися. Це ж була ціла ідеологія, вони ж на цьому отримали звання, професію, авторитет. І тут раптом все, чим ти займався, викидають з поїзда. Мало у кого вистачить совісті сказати, що вибачте. Так сталося, я згоден і буду виконувати накази головнокомандуючого. Ні, вони будуть боротися. І ця інфекція давно вже сидить в нашій системі освіти, і саме з цим ми вимушені боротися. Слава Богу, війна, як то кажуть. І сьогодні люди гинуть, але вони гинуть за те, щоб ми розпрощалися з цим всім лайном. Бо це все лайно до війни то і доводить. Бо вся війна починається в школах, на уроках російської літератури, яку потім називають всесвітньою. Вся війна починається в словах учителя, який починає розповідати історію на російський кшталт або тобі впіхують в тебе Достоєвського. Розумієте? Тобто там війна починається. А ми потім гинуть люди. Так от давайте зараз спробуємо усвідомити глибину інфікованості нашої цієї агентами російськими. Спробуємо спочатку ввести формальні... Ви розумієте, їх не виловиш кожного. Це як родзинки в булочки. Да? Спробуй поганятися за кожну родзинку. Все одно з'їсиш. А вони... Сьогодні треба зробити жорсткі умови, в яких вони не зможуть виживати. І просто почекати, поки вони сидять. Мені здається, що зараз
найкращий час, щоб дотискати. Знаєте, от справді, коли такі і активні бойові дії ведуться, і люди гинуть, і в нас ще ці рани, вони ще дуже глибокі і дуже свіжі. Бо пройде трохи часу і знов, ну я цього дуже боюся. Мені дуже хочеться вірити, що після війни, після нашої перемоги все буде інакше. От мене ця фраза просто так гріє мені душу, але не знаю, якось сумніви завжди є, що почнеться якась така, ну не настільки це актуально буде і про українську мову, коли зараз говорять, що це там давайте це не загострювати, це зараз не на часі, а бійці російськомовні воюють, і оцей весь, ця вся просто дичина, яка звучить зі всіх соцмереж. І ну коли, як не зараз? Зараз якраз от просто дуже-дуже це важливо і на часі. А я ще хочу додати, і одного з тих персонажів, пане Дмитре, ви вже згадали в одній зі своїх відповідей. Прізвище Невзоров було вами сказано, і ви ж розумієте, що є якась певна когорта людей, і ці люди навіть є близькими до Офісу президента. Ну, ми можемо з прізвищами, можемо ні, всі це розуміють, які просувають оцю історію, знаєте, Київ, який має стати на заміну Москві центром якогось такого великого слов'янства, яке знов буде начебто об'єднувати схожі території, але вже з центром в Києві. І письменники. З Невзоровим історія. Дали, не дали громадянство? Ну, принаймні хотіли дати, так? Побачили реакцію суспільства, ну, трошки по-іншому. Передумали. Письменник Биков, так, вони всі проти сучасної російської влади, вони начебто опозиціонери, ну, я думаю, багато з них є справжніми опозиціонерами, але вони все одно є носіями якогось такого, знаєте, щось такого російського. І мені здається, що навіть наші ефіри, так, і ви про це також не раз говорили, не ефіри проекту «Говорить Великий Львів», а ефіри наших телеканалів, вони дуже часто містять в собі так званих ліберальних росіян, які проти режиму Путіна, але вони за Росію. І є ж ця течія, яка хоче насадити цю нову таку ліберальну Росію і ліберальних російських персонажів завести в український, зокрема, інформаційний простір. Чи варто цьому протистояти? Якщо так, то як? Завез Дмитро Капранов на важливому, насправді, запитанні є. Чи чули ви запитання щодо ліберальних росіян, лідерів думок, яких заводять в український інформаційний простір, і вони мають цілком підтримку, скажімо так, у деяких гілках, мені здається, навіть і влади? Так. Це план Б, так званий, тобто я не вірю, що це робиться несвідомо. Це план Б утримання впливу, тому що з Москви воно все краще, що ж ми малахольні, що ж ми тут народимо якусь думку інтелектуалів. Нам же треба все завозити з справжньої столиці, з всесвітньої культури, з великої. А ми що знаємо? Ото я в Києві, ото двоє у Львові, ото і всі наші. Насправді тут знову та сама історія, що, ви знаєте, є така давня притча морська, як під час шторму на фрегаті великому офіцер не закріпив гармату нормально, і гармата почала літати палубою і трощити все. І таке враження було, що просто рознесе зараз штурвал, і корабль втратить управляємість. І той самий офіцер, який допустив цю помилку, героїчно підстрибнув до щогли, взяв мотузку і прив'язав гармату до щогли і врятував таким чином судно. І всі зіткнулись по легкістю, і капітан урочисто вишикував команду, нагородив золотом цього офіцера, який врятував судно, а потім повішив його на рейк за те, що він зробив. Так от, те саме треба про Невзорову, по Бикову і по всій цій... Вони стільки наробили шкоди оцим всім своїм великоруськістю. Вони стільки загубили національних культур, не тільки українських, не тільки, тому що багато загинуло, не дали розвинутися під тиском оцього панслов'янства, зовсім не слов'янських, а на всіх руках кров кримчаків, які на нашому житті останні носії мови зникли. Це хто зробив? А Караїми? Я це про українські нації. Мене не сильно турбують Мокша, Меря, хоча вони цінні дуже нації. Хай там вони з ними самі розбираються. А в наших-то хто знищив? Вони, оці
культурні ліберали. Оці, які старшим братом і старшою культурою оголосили російську культуру і в її межах розвивалися. От їх треба всіх нагородити, якщо вони проти Росії зараз виступлять, а потім повішати на арешт. І тільки так. І більше перспектив у нас немає. Тому що відповідати за зроблене все одно треба. Це карма. Буде тобі вражити, так як відьма скаже. І тут нічого не додасиш. Так, класно, що ви цю пісню згадали. Я теж про неї думала, коли слухала ваші відповіді сьогодні. Дякуємо вам за цю розмову. Сподіваємося, що нашій аудиторії теж було цікаво. З огляду на те, як дивилися, переконані, що таки було. Дмитро Капранов, письменник, громадський діяч, блогер, боєць полку Азов. Братові передавайте вітання також. Пишуть в коментарях, Віталій, якраз до тебе звертаючись, що не зовсім погоджується з порівнянням Зеленського і Черчилля наша аудиторія. Я навіть знаю, хто це написав. Це Людмила Петрова. Ага, Людмила так. Петрова Це якась багато. відома... Ні, вона просто долучилася до ефіру. Угу. До речі, багато. Слава модераторам. Це за те, що зачищаємо ворожі ботівські коментарі. Тільки приєдналась. Добрий вечір, товариство. Добрий вечір, пані Людмила. Ну, Ні, до речі, це написала Марія Сен. Дійсно, Марія Не рівняйте Зеленського з Черчиллем, не портіть відношення людей до вас. Тобто відношення було хороше. А ну, слухайте, це не тільки моє порівняння, і багато хто про це говорить. І зрештою, ну знаєте, тут також десь прозвучало, це від Людмили Петрової, я чому переплутав, що то канал пробує потрапити в марафон, розхвалюючи Зеленського. Це я прочитав і тому подумав, що Людмила Петрова про це сказала. Мені здається, що потрібно розділяти. Зараз знов, можливо, накличу на себе хвилю неприхильників Володимира Зеленського, що потрібно розділяти абсолютно діяльність президента Зеленського до 24 лютого і після 24 лютого. І не можна їх, поки йде велика війна, об'єднувати. І те, що сталося після 24 лютого, це те, що президент Зеленський став топ-спікером в усіх парламентах, в усіх медіа. Всі його чули. І це також важливо. В сучасний світ інформаційних технологій, те, щоб тебе почули, це дуже важливо. Ви ж бачите, як зараз росіяни намагаються увірватися, та й намагались роками, витрачали мільярди доларів на створення тих телеканалів в усій Європі, в Сполучених Штатах Америки. Я не знаю, ну, знаєте, нам, україномовним львів'янам, точно ніхто не запропонував би працювати на РТ, цих дивних телеканалах, але от загалом десь на форумах, в журналістських колах писали, що зарплати на Russia Today загалом, якщо брати весь світовий ринок, були завжди найвищими. Найвищими, тому що їм треба було заманювати найкращі кадри для того, аби вони просували ці російські наративи у всій Європі. І президент Зеленський чудово впорався з тим, аби розвінчати ці наративи, адже він потрапив на шпальти усіх видань електронних, можливо, навіть паперових, десь вони ще існують, усі телеканали. І дружина президента Зеленського також Олена Зеленська, так, останню фотосесію пам'ятаємо, яка вибухнула у всьому світі. Знаєте, в мене раз, і не секрет, насправді, не секрет ні для кого, що проєкт «Говорить Великий Львів» дуже часто, гості, точніше, нашого проєкту, до початку повномасштабного вторгнення різко, критично ставилися до Зеленського, до його команди. І дуже часто ми задавалися питанням в наших ефірах, ну як, людина без досвіду, державного управління, і вона стає президентом абсолютно без варіантів для усіх конкурентів, да? Просто з розгромом усіх політиків, які роками працювали на свій рейтинг. Тут приходить Зеленський, який мав чудовий досвід актором, так, і знявся в серіалі «Слуга народу», де був хорошим президентом, але у фільмі був хорошим президентом. І всі досвід. Ну, як його вибрали? І багато людей, навіть які голосували за президента, казали, ну, от чомусь він, не могли пояснити чому, але, ну, проголосували. Мені здається, що це якраз і була та якась умовно таємна сила українського народу, який обрав, можливо, не найочевиднішого кандидата, підсвідомо розуміючи, що от у важкий час
президент Зеленський себе проявить, так, не втече, а я тут зараз знов чекаю хейт. Я впевнений, що там велика кількість українських політиків в схожій ситуації себе би повела по-іншому, так, спробувала би домовлятися, а не спробувала би стати героєм. Президент Зеленський вирішив стати героєм, він став, і, можливо, це навіть його ця акторська якась внутрішня сутність допомогла йому, адже він розумів, що якщо він покине межі держави чи почне домовлятися, то він точно не буде всесвітньою зіркою топ-рівня. А так і є. Президент Зеленський зараз це, ну, знаєте, це прізвище, яке кажуть в Німеччині, вже навіть якісь товари називають цим прізвищем. Ну круто, що президент України популярний у всьому світі. Я погоджуюсь насправді з тобою, Віталій. З нами є ще один наш гість скайпом, Валерій Чалий, надзвичайний повноважений посол України у США у 2015-2019 роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Вітаємо вас. Валерій, слава Україні, героям слава. І все ж розпочнемо з вами з Туреччини. Хотілося б, щоб ви прокоментували для нашої аудиторії цю ситуацію, тому що зараз от багато з'являється і постів в соцмережах. Люди пишуть, що ну як так, чому Туреччина так поступила. Вони зараз запровадили платіжну систему в кількох банках, ну тобто дозволили російську платіжну систему в своїх банках. Вони кажуть, що вони це роблять з метою, щоб полегшити життя російським туристам. Перед тим були їхні домовленості про оплату за газ в рублях. І, ну, якби їхні перемовини двох президентів Росії і Туреччини. І такі, знаєте, виникають запитання, чому Туреччина так робить, чому вона йде на ці домовленості, свої економічні домовленості, але все ж з нашим ворогом, і Росія так багато зла робить для України, як вони можуть. Як це виглядає з точки зору міжнародних стосунків? Я послухав вас уважно. Відповідь от після такого монологу дуже проста. Чари президента Зеленського ще не дійшли до Стамбула. Проста відповідь. Все ж інше вирішено в інших країнах. А насправді ситуація набагато складніша. Я з вами погоджую, що потрібна інформаційна робота. І одним цим раундом те, що робилось президентом Володимиром Зеленським, не обійдеться. До речі, зараз складніше буде, тому що ви другим раундом таким не підете по всім парламентам і по всьому. В Туреччині навпаки цього ніхто не очікує. Тобто в них зовсім інша позиція, і навіть ситуація ставлення людей в Туреччині відрізняється, скажімо, ну, умовно, від Польщі. І це, на жаль, так, це правда. Тому я скажу, що після зустрічей уже президента Реджепа Таїпа Ердогана з Путіним в Сочі, до того 2 тижні назад в Ірані, я вважаю, що ситуація для нас складається не найкращим чином, тому що Туреччина позиціонує себе на офіційному рівні як посередник, ну а все інше зберігається з Росією, і торгівля, і туризм, і енергетична співпраця, і все. Ну, я думаю, що складно буде Туреччині далі продовжувати таку роль посередника з нами, тому що явно це зараз є певний такий люфт в бік Росії. Я розумію, що таким чином президент Туреччини вирішує питання своєї країни, але після цього, що відбулося, ваші запитання стосовно там платіжних карт і всього іншого, це ж похідне вже. Да? Тобто ми знаємо, що багато росіян саме в перші тижні туди поїхали в Туреччину. Ну там різні зовсім є люди, але ясно, що це не та країна, яка з нами повністю. Туреччина не наклала ніякі санкції на Росію, використовує зараз сірий імпорт, і зараз вони домовлялись про оплату в рублях по газу. Тобто в цьому плані, на жаль, тут ситуація складна. З іншого боку, Туреччина дуже важливий для нас партнер, вони не визнають спроби анексії Криму, підтримують позицію українського суверенітету. Ну і врешті-решт ми всі знаємо постачання безпілотників Байрактарів. І зараз фонд «Повернись живим» з Байкаром підписав додаткову угоду. Тобто це те, що нам дуже потрібно. Я дуже сподіваюся, що президент Туреччини не піде на таку угоду з росіянами, там, де
були чутки, що вони хочуть якби завод побудувати чи отримати ці безпілотники. Це життя наших людей, тому я думаю, хоч в цьому офіційний Стамбул збереже такий баланс. Скажіть, будь ласка, президент Зеленський і його чари, це зрозуміло, що вони в перші місяці працювали і на Ердогана, напевно, не мали такої дії. Але чому Ердоган таким чином собі дозволяє віддалятися від, в тому числі, НАТО? Тому що, знаєте, я не пам'ятаю, кому належить ця фраза, вона навіть в нашому ефірі лунала, але вона мені дуже запам'яталася, що а як би поставився президент США Байден, коли йому там показують фотографію, на якій знаходиться Путін та лідер Ірану. Ну, це вороги. І разом з ними Ердоган, який у НАТО є, який є, по суті, союзником. От чому яку він там гру грає? Тому що в ЄС не взяли, так, турки свого часу на це серйозно образилися, але ж з НАТО вони не виходили. Те, що завадило Туреччині приєднатися до Європейського Союзу, те лідерам Туреччини допомагає спілкуватися з Путіним і з очільником Ірану. Це сутність режимів і специфіка, все-таки тут є так специфіка Сходу. Адже всі ці країни, це ж так, скажімо так, дуже часткова Європа. Що Туреччина, що Росія. Тобто велика частина цих країн знаходиться в Азії. І тому це вже інша політика. Згадайте історію Візантія, та, яка була частково розташована на цих же територіях. Тобто це інший стиль, інше суспільство. Хоча я в Туреччині багато разів був і робив багато проєктів з турками. Вони дуже близько наблизились до Європи, а скажу останні вже таку кількість років вже значно, я вже не пам'ятаю точно скільки там, коли Ердоган взяв такий курс на більш таке, знаєте, авторитарне правління, в принципі. Там багато було опозиції незадоволених, він дуже жорстко працює, скажімо так, по опозиції. Це вибір турецького суспільства, тобто, очевидно, але це суспільство дещо змінилось і, за владою за останні 10 років. Це відчувається. Тому, в принципі, нічого не дивує, що вони знаходять якісь спільні теми краще президент Туреччини з очільниками Росії і Ірану, чим, скажімо, інші лідери європейські. Да? Тобто їм простіше говорити, у них дещо схожі ситуації. Хоча, звісно, наблизитись до Росії, отак тиснути руку воєнним злочинцям, це дуже треба цінувати прагматичні рішення для своєї держави, які, в принципі, зараз Реджепу Таїпу Ердогану потрібні, бо у нього 80% інфляції і незадоволення є в суспільстві. Тому дуже прагматичні інтереси, багато біженців. Йому ближче, скажімо, ситуація по Сирії, чим ситуація по війні Росії проти України. Це реалії. Тому треба все-таки працювати з Туреччиною, це наш близький сусід через Чорне море, але розуміти, що Туреччина ніколи не буде такою, як, скажімо, Велика Британія для України чи Сполучені Штати Америки. Тобто, грубо кажучи, так десь підсумовуючи, ви сказали, що за останні 10 років суспільство в Туреччині також змінилося. Умовно кажучи, був історичний етап, коли, скажімо так, західний світ практично перетягнув Туреччину на свою сторону за цих близькосхідних вічних конфліктів і буремних таких земель, які воюють постійно і всі зі всіма. Але все-таки оця ментальність турецька їх трошки розвертає в свій регіон, по суті, там, де вони знаходяться. Правильно я розумію? Я дивлюсь просто по спілкуванню з багатьма людьми, не під час туристичного сезону. Да? Турки завжди дуже гостинні, коли до них приїжджаєш. А бізнес, особливо такий середній, менший бізнес, і політичні процеси, стало досить таке середовище жорстке в них, менш конкурентне стосовно політики. Це очевидно. Але це демократія. На відміну від Росії, все-таки там процеси можуть розвиватися
різним чином і, можливо, ближче до Європейського Союзу. Я думаю, що, не знаю, була це помилка, ні, але Євросоюз діяв точно непослідовно, укладаючи уже угоди про перші рівні інтеграції економічної, це зона вільної торгівлі, митний союз вони давно мають, і не пішовши далі. Туреччина все-таки стала країною НАТО. Я думаю, що Євросоюз мав би йти далі для того, щоб все-таки більш спільно вирішувати питання. Хоча приклад навіть Угорщини показує, як непросто з країнами, які не розділяють повною мірою всі правила, скажімо, цього об'єднання Європейського Союзу. Так що, може, з їх точки зору, може так і краще для них, що вони не попали в таку пастку. Можливо. В цьому плані Україна, очевидно, ближче набагато до цінностей і правил Євросоюзу. До цінностей, очевидно. До правил тут ще треба нам, звісно, попрацювати, але, в принципі, зараз, як це не дивно, під час російської війни ці процеси пришвидшились кардинально. І це не тільки формальне надання статусу кандидатства на членство в Європейському Союзі, а це просто стосунки між людьми і те, що неможливо досягнути було в інші часи. Тобто це змішання, знаєте, така реальна, те, що називається контакти між людьми, people-to-people contacts, тобто все. Бар'єр фактично був знятий. І європейці побачили, що українці працелюбні люди, що вони дають навпаки поштовх для розвитку Євросоюзу і не тягнуть назад. Тобто, в принципі, ми, звісно, набагато маємо більше шансів там приєднатися, ніж та ж сама Туреччина, навіть при змінах ситуації в них всередині. Пане Чалий, цікаво почути вашу думку, наскільки ми зараз близькі до Третьої світової війни. Цього тижня про це багато говорили, зокрема через ті конфлікти локальні, які по світу почали виникати, деякі з новою силою почали розпалюватися. І історія Китаю і Тайваню, як вона далі буде розгортатися? Бо певний етап пройшов, але от зараз цікаво, що буде далі? Яка ваша взагалі думка про це все, що стосується Третьої світової? Давайте не будемо, лякати всіх нас і себе. Можна тут сказати, дві відповіді можу дати. Перша відповідь – це залежить від оцінок. Перша відповідь, що Третя світова вже почалась. І Україна просто воює за весь світ, а Росія проти всього світу. Да? Тобто, в принципі, дивіться, втягнули Білорусь. Фактично, це вже не одна країна. Там десь пробує під шумок ще Сербія щось робити. Вже ви сказали зараз, що є на інших континентах прояви. В цьому сенсі світова війна – це ж не тільки танки і артилерія, хоча це виявилось найважливішим в таких умовах. А от це і атаки гібридні, це і кібератаки, це енергетична зброя. Оце якщо разом взяти, то в такій гібридній великій війні я сказав би, що ми на початку її точно знаходимося. І Україна фактично стримує зараз при допомозі партнерів поганий сценарій розвитку, розпалювання цієї війни. А якщо класичну формулу взяти, то немає ще у нас Третьої світової війни, це якщо так, як в підручниках пишеться, да? Тобто я думаю, що скоріше це зараз регіональний конфлікт, дуже серйозний, де специфіка полягає в тому, що в нього включилась ядерна держава. Росія розпалила цю війну. В принципі, таке було. Я нагадаю вам, та ж сама Корейська війна, це давно вже відбувалося, але 50-ті роки, 51-й, 53-й, і далі вона продовжувалась. Там ядерні держави взагалі були включені. І це була війна дуже з величезними зусиллями, і в тому числі США воювали там, чого зараз немає. Да? Тому, в принципі, в цьому плані, ще такого немає. Стосовно Тайвань-Китай, я скажу коротко, я вважаю, що США точно вирахували ситуацію, і показали, що США залишаються, принаймні на даний момент, ключовою країною, провідною силою у світі. Те, що називається суперпауер. Тобто, і Китай нічого не зміг з цим подіяти на сьогодні. І це така була розвідка ситуації.
Ну, я думаю, що це потрібно було з політичної точки зору і в Америці. Ну, а те, що відбуватись буде далі, ми поки що не знаємо. Я взагалі вважав, що точкою найгарячішою буде саме цей регіон. Ну, так сталося, що Росія ж вона шукає проти слабших рішення, тому вони пішли тут. До речі, оголивши повністю свої кордони з тим же Китаєм. Тобто, фактично, там все перекинуто і перекидається на наш бік. Я, чесно кажучи, думав, що Путін не буде так ризикувати, відкриваючи повністю там кордон для китайців. І стримує тільки ядерна зброя російська. Тобто, в принципі, я думаю, що найближчий час до рішення конфігурації влади в Китаї, а там буде розглядати, чи Сі Цзіньпін залишається, чи його хтось замінить. Це вже буквально буде найближчі місяці. А якщо оце все пройде, то тоді ми побачимо подальші кроки. Вам зараз точно ніхто не скаже, що буде відбуватись, коли буде відбуватись. Якби були такі люди, які могли сказати, то от сьогодні вони би просто стали зразу ж мільярдерами за один день. Ну, власне, тому прогнози робити, чесно скажу, якщо вам хтось точно скаже, що буде відбуватись навколо Тайваня через півроку, ну, не вірте зразу на слово, просто перепитайте, чи ця людина вклала в акції китайські чи тайванські, в які саме. Ну, але щодо китайського питання, хотів у вас запитатися, тому що от ви згадали, Сі Цзіньпін хоче піти на третій термін, що є невластивим для китайської історії. Так, там зазвичай 2 терміни. Він лідери комуністичної партії відбувають, так, і потім йде зміна. Сі Цзіньпін хоче довше. Як ви розцінюєте шанси його на те, що він зможе стати знову генсеком, так, комуністичної партії та керівником Китаю? А якщо не він, то хто там може бути? І взагалі, якщо не Сі Цзіньпін, чи може змінитися якось, там справді політика партії, тому що там обирають очільника партії в першу чергу, а вже потім він стає очільником держави? Ну, політика партії точно не зміниться. Я не бачу тут якихось таких підстав кардинальних на сьогодні. Те, що вже відбулось з 24 лютого, коли Путін вдерся на нашу територію, він же перед тим їздив з старшим партнером поспілкуватись. Я думаю, що якщо не в деталях, то загалом він сказав, що він хоче досягнути швидкого успіху. Ну і підвів своїх старших партнерів. Не зробив цього. Ну, ми йому не дали, народ український, Збройні Сили України. Тому Китай і Сі Цзіньпін персонально взяли на себе таку відповідальність, що вони більше підтримали Путіна. Тобто такий нейтралітет начебто вони завжди тримали, але тут він поки що на користь Росії більше. Але зразу ж, як тільки відбулись перші серйозні сигнальчики, що особливо коли змушені були накидати п'ятами росіяни з-під Києва, і далі вийшли Чернігів і Суми, то Політбюро, я знаю точно, це дало більшу таку свободу економічних рішень уряду. І зараз у них, принаймні, економічна політика змінилась. Вони не хочуть підпадати під американські санкції, вони дуже уважно дивляться на те, як вони з Росією співпрацюють. Вони купують нафту дешево, але при тому високотехнологічні товари, які в них є, вони туди не продають, тобто або обмежують. Тому Китай чекає, видивляється ситуацію, і уже, на мій погляд, Сі Цзіньпін вже зробив помилку, яка може йому вартувати цієї посади. Мені завжди цікаво, от ще одне запитання, мабуть, вже завершальне. Чому Путін, от ви кажете, поїхав в Китай, і справді там завершувалися Олімпійські ігри, так, і, мабуть, не хотілося під час Олімпіади, там скільки, через 4 дні після зимової Олімпіади відбулося це вторгнення. Чому Путін вважає Китай старшим партнером і ставиться до Китаю з таким острахом? Натомість Сполучені Штати Америки, які є, ну, якщо говорити про ядерне озброєння, так, то вони є значно потужнішими, ніж той самий Китай, для Путіна не є таким, знаєте, запобіжником, якого він побоюється, як він побоюється Китай. Чому так? Хороше питання, насправді. І я вам чесно скажу, в мене немає
простої відповіді. Тому що я сам здивувався, чому зараз дійсно діяли, ну, скажімо так, навіть провокативно, дуже впевнено, навіть провокативно Сполучені Штати, маючи там авіаносну групу, направляючи 40 кораблів. А ви ж пам'ятаєте, у нас чергував есмінець американський на, ну, різні там країни НАТО, але американці часто заходили. А перед війною у нас в Чорному морі не залишилось ні одного американського судна. Тобто це було чітко направлено уникнути зіткнення. Я думаю, що, ну, якщо просто пояснити, то все-таки реально те, що є у Росії, це ядерний потенціал, співставний по кількості з американським. У китайців набагато менше, але невідомо в якому він стані у росіян. Да? Тому, ну, але американці, вони ж цінують життя людей, вони хочуть так з мавпою, з гранатою якось її так поступово витіснять. І я думаю, що, ну, чи правильно вони вибрали таку лінію, чи ні, важко, час покаже. Для нас ні. Тому що я вважаю, що вони зробили помилки в оцінці ситуації перед вторгненням. Не в тому плані, що вони його не прогнозували. Якраз тут робили помилки наша влада, не ставлячись серйозно до розвідінформації партнерів, думаючи, що це може якесь розігрування якоїсь карти зовнішньої, що було досить дивно. А от, ну, потім змінили, звісно, потім вже діяли відповідним чином і діють зараз, до речі. Ну, от сьогодні, от оцінки сьогодні офіційної влади української, президента, тут я можу признати, вони абсолютно адекватні. Ну, але ж так не було до того. Якби було так, ми б готувалися до війни і виробляли б озброєння, не припиняли б програми і не зупиняли б замовлення. Але не будемо про це. Це вже не допоможе, треба думати про майбутнє. Тому, в принципі, вертаючись до позиції США, ну, для мене, от ви задали питання, я замислився, ну, дійсно, хотілося б, щоб Сполучені Штати також проявили позицію і у нас. Все-таки Європа не менш важлива, ніж Тихоокеанський регіон. Тому будемо сподіватися, що вас почують і будуть також демонструвати тут, ну, хтось каже одне, але я скажу так, м'язи також демонструвати і не давати можливості Росії там шантажувати. Ну, ще один є момент. Все-таки, я думаю, США розуміють, що Росія з точки зору конкуренції – це країна, яка послаблюється, і вона буде йти вниз тепер, однозначно. Тобто ця зашморк буде на шиї російської цієї групки, істеблішменту, затягуватися. А Китай – це надовго. Це все-таки велика економіка, багато людей. Ну, історично так склалося з Китаєм. Тому це основний суперник, і взагалі суперництво чи співробітництво, чи конфліктність між США і Китаєм мало би визначати от зараз всі наші сьогоднішні ситуації, найближчі десятиліття. Ну і якби Путін от не вирішив Росію швидше вбити, чим оце от суперництво війде в таку фазу. Тобто вони зараз очистять цю від Росії, а потім вже переключаться на серйозні двосторонні протидії один одному. Ну це буде суперництво не тільки країн, економік чи військових потуг, це буде суперництво двох моделей розвитку 21 століття. Умовно демократичної, такої західної і авторитарної, зі специфікою своєю китайською. Ну, але, думаю, мені здається, що китайці ще не пройшли тої великої кризи, яка ще на них чекає. Я впевнений в цьому, що вони в історичному плані ще мають подолати серйозну кризу, коли в них середній клас набуде дійсно політичного значення, і вони поставлять тоді питання стосовно ефективності управління. Це управління, яке є зараз, воно дає можливість розвивати Китай сьогодні. Що буде в майбутньому, важко сказати. Високі технології. Тайвань, от завершуючи скажу, 90% там всього постачання мікросхем, всього це ж Тайвань в Китай постачає. І саме тому, що чому не в Китаї це? Чому саме в Тайвані таке виробництво? Можливо, модель урядування багато що значить. Тому ми маємо все-таки не сідати на розтяжку між Китаєм і США, а ми обрали свій напрям. Ми будемо інтегруватись саме з Євросоюзом, з НАТО,
А з Китаєм ми маємо підтримувати стосунки, ну, такі довіри, добросусідські. Ну, не більше того, навряд чи нам вдасться Китай мати за свого союзника чи стратегічного партнера. Тут треба робити вибір, і війна російська, в принципі, нам допомогла зробити цей вибір. Дякуємо за ваші відповіді. Надзвичайний повноважений посол України в США у 15-19 роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. І я от хочу сказати, слухала експерта нашого, багато цікавих думок прозвучало, і люди, які в нас з'являються в нашій програмі, і говорить Великий Львів у четвер, і суботній стрім, власне, в суботу, ми дуже ретельно підбираємо тих експертів, яких ви чуєте. Це не просто, знаєте, якісь випадкові люди, яких ми знайшли, включаємо вам, вони там щось говорять про Третю світову, одні кажуть буде, інші не буде, і все, щоб просто забити вам голову цим всім інформаційним шумом, який в Ютубі є. Ні. І пан Огризко, дипломат, і Богдан, військовий експерт, і Чалий, ну теж дипломат з великим досвідом. Це люди, які справді аналізують цю інформацію. Вони, якщо не знають, то вони так і кажуть, що ми там до кінця не розуміємо і не знаємо, як це буде відбуватися. Якщо в них є якісь чіткі думки з фактами, то вони називають ці факти. Я вас просто якраз закликаю перейти на YouTube-канал «Говорить Великий Львів» і передивитися ці уривки цих експертів, тому що, якби це самому треба дивитися, слухати, вслухатися, якісь свої висновки робити, аналізувати зрештою інформацію. Не можна так сприймати просто на віру все, що нам говорять, і не думати про це. Це завдання нас, як споживачів інформації. Я вас до цього закликаю. Мені здається, що це дуже правильно. Бо просто лякатися, ми ж не говоримо про Третю світову, щоб просто, знаєте, сказати гучний заголовок, що там буде Третя світова чи не буде. Насправді в цьому хочеться розібратися. Я от слухаючи це все, думаю, боже, в які важкі і такі водночас якісь історичні, захопливі часи ми живемо. Навіть важко собі уявити і, певно, переоцінити ось це все, що відбувається. І страшно, і лячно, і цікаво, як це все далі буде. Словом, життя якась дивовижна річ. Щоразу дивуюся. Бачите, історія, на жаль, вона циклічна. Якщо згадувати, що було 100 років тому, там, в умовно 1914 році, коли розпочиналися ці всі бої Першої світової, в нас стався Крим. Зараз живемо у рік, на жаль, коли буде рівно 100 років з часу створення Радянського Союзу. І, очевидно, до цієї дати тут вже і секретів немає. Президент Російської Федерації в тій чи іншій мірі хоче відтворити щось на кшталт Радянського Союзу, і повернути минуле. А минуле, як відомо, завжди програє майбутньому. Тому, знову ж таки, як цитата з Чалого, що рано чи пізно у протистоянні двох супердержав Китаю та США, вони очистяться від Росії і будуть протистояти економічно один з одним. От мені найважливіше, щоб цей процес очищення від Росії усім нам відбувся якомога швидше. І потім, щоб це протистояння Китаю та США відбувалося у межах якихось правил, де будуть конкурувати економіки, де будуть конкурувати бренди, створені на територіях тих чи інших держав, а не будуть конкурувати кількість ядерної зброї, як зрештою, про що ми сьогодні цілий ефір говоримо, як зрештою відбувалося впродовж усього половини минулого століття. Експерти кажуть, що ядерний потенціал Російської Федерації дозволить цій федерації, все ще існуючій, 15 разів знищити Сполучені Штати Америки. Тобто 15 разів знищити такі країни, як Сполучені Штати Америки. І так само у Сполучених Штатах Америки є ядерний потенціал, який дозволить 15 разів знищити Росію. Зрозуміло, що неможливо 15 разів знищити одну і ту саму країну, а просто обсяг цієї зброї, яку невідомо для чого створили, такий. І, можливо, нарешті людство дійде до того, що від ядерної зброї треба позбуватися. І дуже хочеться, щоб воно дійшло до цього моменту раніше, ніж вони почнуть використовувати цю ядерну зброю, тому що це справді величезна загроза. Але сподіваємося на краще. Серпень місяць для України особливий. 24 серпня – День Незалежності в умовах війни, але ми впевнені, що це буде дуже класне свято, дуже українське свято, коли уся Україна об'єднається так, як ніколи не об'єднувалася.
23 серпня – День прапору. Ці дати будуть важливими, в тому числі і для проєктів телеканалу НТА, говорить Великий Львів, адже зараз ми беремо які відпустки в цей час? Невелика передишка. Спробуємо оновити наші формати, оновити наші підходи, можливо, оновити нашу студію, адже працюємо з 24 лютого в режимі нон-стоп, і нашій невеликій команді, якій ми зараз дякуємо, потрібен просто час для того, аби перемкнутися на якийсь тиждень буквально, і потім з новими силами будемо готувати для вас, будемо сподіватися, потрібний, якісний і такий контент, який буде для вас корисним, і ви будете його дивитися, підписуватися на наші соцмережі. Зрозуміло, що у випадку якихось, будемо сподіватися, цього не станеться, але Кривонос сказав, що з 10 до 20 серпня треба очікувати атак, серйозних атак з боку Російської Федерації на різні регіони України. Якщо буде щось ставатися надзвичайне, у режимі спецефірів будемо зустрічатися і обговорювати, тому що інформація – це важливо, інформація – це зброя, і людина, яка має інформацію, вона, власне, є озброєною. Але якщо планово, то наступної суботи, суботнього стріму не буде, але може бути ексклюзив. Давно очікували в форматі інтерв'ю 1 на 1 з Віктором Ющенком, одним з президентів України, третім президентом України. Поки що ведемо тяжкі перемовини. Якщо вдасться, інтерв'ю запишемо. Проєкту «Говорить Великий Львів» наступні 2 четверга у форматі ток-шоу також не буде. А вже 23 серпня, у День прапору, виходить народне ток-шоу у вівторок, а в середу, 24 серпня, коли буде День Незалежності, вийдемо у форматі спецефіру проєкту «Говорить Великий Львів» з цієї студії. Залишайтеся з нами. Наші YouTube-канали все одно будуть поновлюватися інформаційно. Відповідно, усі наші підписники будуть у курсі. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що писали свої коментарі, брали активну участь і в цьому ефірі. Зокрема, шкода, що ютуб-канал «Говорить Великий Львів» не вдалося ще зараз відновити. Сподіваємося, що це станеться вже найближчим часом. І за ваші лайки, і за всю вашу активність насправді вдячні, тому що працюємо для цього, адже саме ви, наша аудиторія, є тими людьми, для яких це все і відбувається. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! До зустрічі!